Телепроект «Мист» вітає вас. Селям алейкум, АТР телеканалының yayınында Kopur программасына сейретесіз. И темы сегодняшнего дня – это Крым на повестке дня в ОБСЕ. Это, конечно же, списки Штайнмайера. Ну и также поговорим о блокаде Крыма. И уже рада представить гостей нашей студии. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Селям алейкум, хош келдіңіз. Ирина Верещук, депутат фракции «Слуга народа», адвокат Николай Полосов. Добрый вечер. Ну а за правой стойкой Арсен Жумадилов, глава правления Крымского института стратегических исследований, Валерий Васюк, народный депутат Украины первого созыва, и Ольга Айвазовская, представитель Украины в ТК 16-18 года. Спасибо. Традиционно наша экспертная группа: Эвелина Арифова, заместитель командира гражданского формирования «Аскер», Дмитрий Симанский, эксперт по коммуникации, Дмитрий Снегирев, сопредседатель общественной инициативы «Право справа». Спасибо, что пришли. И Семен Кабакаев, координатор проекта «Стоп террор». Ну и Анну Габков, народного депутата Украины 8-го созыва. Ждем с минуты на минуту в этой студии. Давайте поприветствуем всех еще раз. Спасибо вам большое, что пришли в субботний вечер к нам на эфир. А также я хочу анонсировать и попросить режиссеров выводить номера телефонов на экраны ваших телевизоров. Дорогие зрители, если у вас возникают вопросы по озвученным выше темам, вы можете звонить к нам в прямой эфир, задавать ваши вопросы или, возможно, высказывать свое мнение, акцентирую по выше уже озвученным темам. Вот Гульсум к нам обратилась к телезрителям. Я хочу обратиться к нашим гостям. Пожалуйста, у нас открытый микрофон для дискуссий. Если вы желаете сказать слово, в порядке живой очереди будем вам предоставлять это слово. Поэтому начинаем, да? Да, и начнем мы наш купюр с слов заместителя министра иностранных дел Украины Сергея Кислицы, который, выступая на совещании ОБСЕ, сказал следующее. Внимание на экран. Мы считаем неприемлемым то, что политические мотивы преобладают над грубыми нарушениями прав человека, с которыми мы сталкиваемся. Это угроза правопорядка в Европе. Доходит до абсурда, когда нам приходится выступать с фактами грубых нарушений прав человека, а мы слышим в ответ об отсутствии консенсуса. Международное право перестало действовать. Права человека не должны стать заложниками политических мотивов. Они должны стать предметом тщательного выполнения юридических обязательств. Я хочу напомнить, что у нас есть люди, для которых борьба за свои права и свободы – ежедневная борьба за выживание. Мы не можем позволить себе отвернуться от них. Мы не можем себе позволить отстаивать это лишь на словах. Ну а пока наши сограждане продолжают бороться за выживание, путинские информационные войска, я иначе пропагандистские СМИ не назову, из Российской Федерации и из временно аннексированного Крыма, также приехали в Варшаву. И вот что они там говорили. Давайте послушаем. Мы, крымчане, на этой международной демократической площадке призываем всех, кто хочет, не бояться и приехать к нам в Крым. И увидеть все то, что у нас происходит. Наши радости и печали, наши обиды, горести и наше ликование. Приезжайте, пожалуйста, к нам в Крым. Это не только безопасно, это еще очень интересно. В Крыму зарегистрированы 323 СМИ. У нас активно работают национальные средства массовой информации. На сегодня таких СМИ 103. Целый ряд СМИ, представленных в Крыму, зарегистрированы в федеральном центре. Это значит, что общее их число намного больше. Вы прекрасно понимаете, что при таком количестве СМИ цензура и тотальный контроль, о чем иногда говорят коллеги, да, подаваемой информации ни физически, ни технически невозможно. И после подобных высказываний украинская делегация в ОБСЕ объявила демарш и покинула зал заседания. Не може представник Криму зареєструватися тут інакше, якщо він не громадська організація. Але ж ми бачимо людей, які працюють у ЗМІ, які отримали ліцензію або дозвіл від окупаційної влади, і вони намагаються і тут просувати свої ідеї. Саме тому ми сьогодні виразили протест проти введення, і ми наполягали декілька разів на тому, щоб припинити ці виступи тут, але модератор, який під час сесії має повну владу над тим, що відбувається, він вирішив продовжити виступи, і ми вийшли з зали, щоб не освячувати своєю присутністю ті ідеї, які вони пропонують.
Ирина, вы как единственный официальный представитель здесь нынешней власти, поэтому первый вопрос у нас к вам. Понятно, да, что это не первый случай, и если не предпринимать какие-то меры, то далеко не последний. Как вы думаете, как может украинская власть противостоять тому, что на международной площадке выступают информационные войска Путина в том числе? Ви бачите, де відбувався цей захід. Він відбувався в столиці Польщі Варшава. Варшава є нашим союзником, партнером. І ми знаємо, що якщо такі ексцеси відбуваються, це точно не з вини приймаючої сторони. Але вважаю за потрібне зауважити, що українська делегація діяла правильно. Бо якщо ми не будемо реагувати на такі заяви, бодай би демаршами, можливо, дипломатичними нотами, можливо, зверненнями до міжнародної спільноти, різні інструменти можна застосовувати, але в будь-якому випадку пресікати такі можливі прояви у публічній площині на теренах Європейського Союзу, там, де наші союзники, на теренах тих цивілізованих країн, які приймають такі події, такі організації, так, які потім можуть використовувати Російська Федерація у своїх пропагандистських цілях. Це дуже важливо зазначити. Дякую. Рифат Ага, вот у меня к вам вопрос. Сам только практически с самолета сразу же в эту студию с этого саммита ОБСЕ. Как поступили хитро вот эти вот все представители пропагандистских СМИ? Они не указывали в официальном листе, там был список, по которому выдавалась аккредитация непосредственно на территорию этого совета. И вот все эти пропагандисты, они зарегистрировали себя как или общественная организация, или просто Crimea Information Agency. Все. То есть таким образом они обмануть хотели систему и все-таки попали. Вот как это делается непосредственно, как они получают визы, получают прописки непосредственно России с материка. Потому что, вот, например, представитель телеканала «Милет», он показал нам свой паспорт, лично видел, что у него стояла виза московская, а прописка там то ли Краснодар, то ли еще что-то. Каким образом они получают эти визы и как это можно пресечь? Дивіться, ОБСЄ створила всі умови для того, щоб ті, хто хотів обійти ці правила міжнародні, щоб вони мали таку можливість. Про що йде мова? Це щорічна нарада з питань людського виміру. І ОБСЄ взяло таку установку, це ще в минулому році також, що, мовляв, всі ті, хто належить до громадянського сектору і можуть вступити в діалог, незважаючи на спірні території, тут, мовляв, не питання території, а питання прав людини, вони можуть бути присутніми. Тобто вони створили такі умови, і Російська Федерація цим максимально одразу скористувалася. Вона не стала реєструвати таких відверто своїх колаборантів, які на державній роботі, хоча такі теж були. І вона скористувалася цими громадянськими формуваннями, громадськими організаціями, але це умовно громадські. Ну, скажімо, пані Волконська, вона є редактором газет, які є органами незаконних органів виконавчої влади в Криму. Скажімо, нам вдалося після того, як ви там попрацювали, інші колеги з українських правозахисних організацій, Польща не видала візу лише ректору одного з кримських університетів, Джингізу Якубову, бо тут якраз з цих причин. Отже, я скажу ще пару речень. ОБСЄ, вона створює такі умови, вона одна із найбільш безпринципних з точки зору дотримання своїх принципів, вибачте за тавтологію, організацій. Бакінська декларація кінця червня, початка липня 2014 року, одразу після окупації. Я приймав участь на тій сесії, після того мене не пустили до Криму. І в цій Бакінській декларації записано щодо Криму, що Росія з вторгненням на територію України порушила всі 10 хельсінських принципів, на яких базується ОБСЄ. І потім кожного року вона лише підтверджує, що Росія нічого і не виправила. Тобто, з одного боку, достатньо жорстка оцінка дій Росії, і ОБСЄ нібито намагається захистити свої принципи, але вона нічого не робить для того, щоб сама би дотримувалася цих принципів. І знову ж тому, що рішення виконавчих
всіх органів ОБСЄ приймаються консенсусом. Росія приймає участь в цій А організації. скажите, а почему все-таки ОБСЕ на это идет? Потому что ведь российская делегация туда не привозит Соловьева, да, не привозит Киселева, Ольгу а Скобееву, именно в конце привозят, концов. привозят вот из оккупированного Крыма так называемых журналистов. Это фактическая легитимизация аннексии полуострова. Значит, на это идет Завдання ОБСЕ. Росії будь-якими способами розмивати суверенітет України над окупованими територіями. Тобто ви абсолютно праві, в вашому запитанні вже є відповідь. Але не дуже тіште себе, я думаю, що Соловйов, Скобеєва, вони скоро з'являться в Страсбурзі, бо там теж повернулася російська Мы делегація. к ПАСЕ еще вернемся. Да, к этому еще вернемся. Ольга, тоже вот хочется у вас ваше мнение услышать, потому что вы тоже непосредственно только вернулись с этого саммита ОБСЕ. Каким образом можно информационно хотя бы благодаря этим выступлениям пресекать то, что озвучивали представители Российской Федерации и представители оккупированного Крыма? Потому что ни для кого не секрет, их там было раза в 3 больше, чем нашей официальной делегации. Так, їх було дійсно дуже багато, не лише з Криму, а й тих, які умовно є українськими організаціями, тобто вони на підконтрольній уряду території знаходяться, але пропагують певні речі, тези, які зводять наш міжнародний збройний конфлікт до громадянської війни в контексті Донбасу, наприклад. Насправді в ОБСЄ є криза, і все набагато більш складно, ніж просто присікти виступ конкретного учасника. Цій кризі вже дуже багато років, більше ніж тимчасової анексії Криму чи окупації окремих районів Донецької і Луганської області. На жаль, я на таких конференціях бувала з 2012 року. І можу свідчити, що в країнах, де є конфлікти, всі ці речі використовуються. Принцип, який закладався в організації ОБСЄ, це прийняття рішення шляхом консенсусу, він зараз працює проти цієї організації. Тому що він ідеальний, якщо собі уявити, що 57 країн поділяють цінності і є ідеальними з точки зору гарантій безпеки, прав людини і співробітництва. Бо людський вимір, про який тут йшлося, це один з 3 блоків – це права людини. І одне з прав людини є свобода слова. І ті, хто нею зловживають, насправді використовують загальний принцип для того, щоб пропагувати ті речі, які розходяться в цілому і з деклараціями, і з принципами роботи цієї організації. Єдине, що скажу, що ОБСЄ зараз настільки недієва організація, що вона вже років 6 не може навіть програму цього заходу погодити. Щорічно протягом 2 тижнів для аудиторії, більше тому, що не всі розуміють, що це за нарада, відбуваються заходи, на яких обговорюються питання прав людини в різних контекстах на території 57 країн-учасниць ОБСЄ. ОБСЄ не здатна погодити програму. Я вже мовчу про реєстрацію учасників, тому що всі ми її проходимо, якщо в мене є представники офіційних делегацій. І це дуже просто зробити, вказавши назву якоїсь неурядової організації. Ніхто цього не перевіряє, чи дійсно існує ця організація, за яким законодавством, в якій країні вона зареєстрована, яким чином. Тому це, по суті, відкриті двері для пропаганди. Але хороша новина в тому, що пропагандистів ніхто не слухає. Тобто кожна зі сторін залишається при своєму, тому це театр. Вот я хотел бы коротко добавить, вот полностью с вами соглашаюсь, как вообще происходила регистрация Рифата Гачи. Вот буквально глазами очевидца скажу, что стоит обычная стоечка. В кулуары выносят столик, на нем написано список, там, то есть определяем спичрайтеров. И подходят вот любого человека, который прошел по зеленой пресс-карте туда на территорию, любого берут и говорят, хотите что-то сказать, хотите выступить? Очередь из российских пропагандистов уже стояла. На выступление дают по 3 минуты. То есть это настолько абсурдно. И вот тоже хотел коротко добавить, что вот почему у меня какая-то параллельная реальность вообще просыпалась там, потому что выступают пророссийские там пропагандисты и так далее. Они постоянно говорят, что вот Крым российский и так далее. И в итоге в кулуарах все говорят на ухо, но ведь Крым же украинский, ведь Россия же аннексировала, понимаете? А публично опять они говорят то же самое. То есть какие-то двойные стандарты, понимаете? Тут небезпека є в тому, я абсолютно з вами погоджуюся, там учасники, як правило, дуже досвідчені зі всіх країн.
І вони розуміють, що це є така гола пропаганда. Але російська пропаганда це максимально використовує посередині, і особливо в Криму. Якщо ви бачили б, як ми дивимося для того, щоб зрозуміти, що відбувається в Криму, кримські канали. І вони це в Криму пропагандували, ну, як перемогу, можливо, найбільшу після 9 травня, з їх точки зору розуміння, що вони прорвали блокаду, вони Польщі, вони Варшаві, і всі там вже лежать. Я вот, Валерий, у вас хотела спросить, мне интересно ваше мнение, я знаю, что оно у вас есть. Вот эти так называемые люди, я не буду их называть предателями, я все-таки не прокурор, и пусть их рассудит история, да? Но у нас есть европейская площадка, Варшава, на которую они приезжают, спокойно выступают, говорят Крым, Россия и так далее. Почему на это идет Европа? Почему на это идет ОБСЕ? Ну, передовсім я хотів би розставити деякі акценти, тому що мало хто з людей, особливо молодшого покоління, не знають, що таке ОБСЄ. 74-76 роки. Від імені Радянського Союзу Брежнєв підписує підсумковий пакт, який називається «Про безпеку в Європі». Я хочу підкреслити безпеку, не права людини, а безпеку в Європі, який встановив статус-кво повоєнної Європи. Пройшов час, багато яких держав зникло, з'явилися нові. А ОБСЄ не реформовано. Нема Радянського Союзу, нема Чехословаччини, немає Югославії. З'явилися нові суб'єкти ОБСЄ. Але статут, отой підсумковий пакт, він і так не був переглянутий. Саме тому на сьогоднішній день більшість, бо тоді вона формувалась, ОБСЄ представників є проросійськими. Я не згоден з тим, що говорять, ОБСЄ є деградована, ОБСЄ є недієва. Це не так. Вона не деградована, вона керована. Вона дієва. Саме тому Штайнмаєр, саме тому Путін, саме тому Зеленський і хотять, щоб контроль периметру на отой Лугандонії здійснював не так, як казав Порошенко, миротворчі війська ООН, а ОБСЄ. Це перше. Друге. То есть можно уточнение? По-вашему, ОБСЕ руководится Кремлем? Звичайно, це очевидні речі. Отже, це перше. Друге. Мене обурює поведінка Кислиці. Кислиця – це зелена команда. Бачите, про що він говорить? Про права людини. Я проведу як лікар аналогію. Лежить тяжко хворий, стікаючи кров'ю пацієнт. А лікар замість того, щоб робити операцію, бідкається, що цей пацієнт зараз не може, його права утиснуті, виступати на телебаченні, говорити, писати, бути обраним чи обиратися. Треба рятувати людину. Отже, жодного слова Кислиця не сказав, які причини порушення прав людини. І нарешті третє. Я можу сказати так, що кволість і безпечність проукраїнських політиків стосовно оцінки зеленої влади мене і лякає, і, я би сказав, депресує. Люди думають, що це є, колір життя. Ви українець але це є колір плісняви, яка роз'їдає і яка псує все довкола. І от вам приклад. У мене нещодавно відбулася зустріч з Мустафою Ага. Пан Чубаров знає про те, що свого часу ми зініціювали створення інституту уповноваженого президента України в справах кримських татар. На жаль, як мені стало відомо від Мустафи Аги, по-перше, його звільнили з посади, але президент Зеленський ліквідував інститут уповноваженого. Що таке інститут уповноваженого? Це означає, що президент ставить нота-бене. Я президент, глава держави, і для мене це є найперше завдання і найперший акцент. Він відкинув Крим. В принципі, як і зараз ми бачимо, що з боку зелених про Крим жодного слова. Будем говорить про Крым, про формулу Штайнмайера, которую вы упомянули. Да, Ирина, ваш ответ, если есть, возможно. Ні, це, я думаю, не була форма запитання. Я просто не зрозуміла, хто зараз переді мною. Якщо я могла би дізнатися... Валерій Васюк, народний депутат України, першого созива. І що? Ви громадянин України. Ви взагалі визнаєте легітимність влади в Україні?
Легітимність, ви розумієте, є поняття легітимності правової і легітимності моральної. Та мені, Людина, я яка сказала, питаюсь, що ви як громадянин Україна України. – це німецька шлюха, що не Томос, а Термос, Я перепрошую. що не українці, Я або ви зараз це припините, для мене або я морально попросту це людина не покину президент. тому що мені Давайте Ніколи я, не буде извините, президентом. я просто хочу нас вернуть к предмету нашей перепрошую, дискуссии, к але мені ОБСЕ. видається, що я не прийшла на пропагандистську передачу. Ні. Я завжди з великою повагою. І ви знаєте, завжди Безусловно. приймаю участь, але я не можу Не зрозуміти, приймаю, з а беру якою участь. Приймають метою. посуди, З якою лавки. метою Давайте вернемся к сьогодні теме. тут людина. Давайте, мы хотим максимально дискуссию и максимально ответы на вопросы. або зараз припините, Давайте, або я я призываю к конструктиву. Давайте конструктивно, да. Я хотів трошки розставити. Давайте будемо говорити дійсно по темі. Я зараз скажу чому. Із 5 останніх років я був членом української делегації в ОБСЄ. І оці 5 декларацій щорічно, які приймалися, 4 я з них приймав участь, будучи або депутатом, або не депутатом. Остання була буквально декілька місяців тому в Люксембурзі. Я розуміюся, і ми маємо говорити про те, що ситуація в міжнародних організаціях це не з моменту обрання Зеленського президентом. Це з 2014 року, з першого дня, як російські війська вторглися на територію України. Саме от така, знаєте, дволіччя багатьох міжнародних організацій, неможливість самим реалізувати свої уставні принципи привела до того, що Росія дійшла до тієї позиції, до якої дійшла. Я думаю, що коли ми зараз перейдемо до формули Штайнмаєра, ми будемо про це детально говорити. Да. Питання діяльності міжнародних організацій – це не питання, якщо хочете, майже України. Питання реформування ООН, ОБСЄ, де все блокується, або ПАРЕ, де ви бачили, що відбувається. Ви зараз подивитесь, як буде виступати Макрон 2 жовтня, коли буде відкриватися ПАРЕ. Це питання взагалі кризису глобальної політики. Спасибо большое. Да, Николай. Да. Ну, здесь важно понимать, что Кремль продолжает вести гибридную войну, причем не только с Украиной, а со всем демократическим миром и с демократическими институтами, потому что авторитарные режимы, подобные путинскому, они не терпят демократию, для них она губительна. И создание таких очагов хаоса, в том числе в международных институтах, таких как Парламентская ассамблея Совета Европы, ОБСЕ, является ключевой задачей для Кремля. Размытие легитимности этих институтов, легитимизация оккупации Крыма посредством внедрения туда вот этих вот представителей, которые приезжают и рассказывают о прекрасной жизни в оккупированном Крыму. Только они почему-то не говорят, что около 200 детей крымских татар остаются без своих родителей, потому что их отцов забрали и держат в российских тюрьмах. Второй существенный момент заключается в том, что Кремлю крайне важно проводить подобную политику пропагандистскую, и на это тратятся огромные средства. Да? Бюджет одной Russia Today составляет около $1 миллиарда. Да? И мы понимаем, что подобные площадки используются только исключительно для достижения пропагандистского эффекта. Как внутри страны, да, уже об этом говорили, они это демонстрируют как победу, так и снаружи, демонстрируя, что путинский режим крепкий, что любые, скажем так, действия против него не приведут ни к какому успеху. Это навязывание Европе, европейским институтам чувства выученной беспомощности, что с путинским режимом ничего нельзя сделать. Мы будем приезжать, мы будем говорить. Поэтому, конечно же, этому надо противопоставлять, безусловно, совместную работу с этими институтами, с западными партнерами. Это сложно, это тяжело, но это надо делать. Арсений, а вы как считаете, как противостоять этому? Якщо можна, я трохи відволікусь. Річ у тім, що я зараз згадую дуже добре 2014 рік, тоді, коли відбувалася активна фаза окупації. І тоді ми, кримські татари, ми багато чули заяв від міжнародних партнерів, так званих України, про те, що ви ж там жодним чином не спровокуєте для того, щоб ми потім у міжнародному правовому порядку вирішили це питання таким чином, щоб справедливість була відновлена. Сьогодні ми є у 2019 році, і ми обговорюємо те, які є проблеми міжнародних організацій, чому вони нам не можуть допомогти, і яким чином путінський режим він підриває їхню легітимність. Якщо можна, я думав, що ми будемо більше говорити про національну територіальну автономію. Я дуже вірю в те, що це станом на сьогодні для України один з небагатьох дієвих механізмів для того, щоб поговорити про легітимність
путінського режиму. Не про легітимність міжнародних організацій, які вони паралізовані, а про те, з ким ми маємо справу. Давайте звернемо увагу на це, бо можемо зараз дуже довго говорити про те, хто здав і коли здав чиї інтереси. Я перепрошую, що це не дуже релевантно по темі. Солнце. Да, и Ольга, хотели слова. Додам, Да. тому що тут пролунало про подвійні стандарти. Мені особисто попередній керівник Бюро з демократичних інститутів прав людини у Брюсселі на одному заході сказав, що дійсно у них використовуються подвійні стандарти. Зокрема, коли організовувались вибори в Російській Федерації на території Криму, президентські та парламентські, ОБСЄ в обох звітах, замість того, щоб вказати просто, що спостерігачі не проводили свою роботу на території Криму в зв'язку з окупацією, анексією або посилатись на українське законодавство, в кожному звіті вони вказували наступне: немає єдиної позиції, консенсусу у всіх країн-учасниць ОБСЄ щодо статусу Криму. І коли ми ініціювали те, щоб Верховна Рада попереднього скликання, цього скликання вже робила заяву щодо місцевих виборів, на найвищому офіційному рівні на це реагувало, тому що ОБСЄ тоді, насправді, визнала Крим як частиною Російської Федерації і її політичних процесів. Тому що в цьому звіті було вказано територія Криму плюс до кількості дільниць, бюлетнів, голосів, результатів виборів, округів і таке інше. Тобто тоді вперше було насправді в 2016 році визнано Крим частиною політичного російського простору. Але воювати з цим доведеться. Просто визнавати, що є подвійні стандарти, вони є, але очевидно, що в якихось ситуаціях Україні вдається відстоювати свою позицію, в якихось, на жаль, працює пропаганда краще, ніж український, недоорганізований, на жаль, як на мене, процес захисту своїх інтересів. Тому що елементарно навіть якихось координаційних нарад перед цими заходами з неурядовими організаціями, які туди в обов'язковому порядку їдуть, з засобами масової інформації, з метою інформування не відбувається. Тобто це хаос, на відміну від Росії, яка перетанком їде, по суті, з однією стратегією, де всі ролі розписані і кожен зі спікерів грає свою роль. Коли українська делегація залишила приміщення, я розумію, що це було емоційно і, напевно, правильно з політичної точки зору рішення, але якщо ви проаналізуєте російські ЗМІ, вони раділи з того, що представниця якоїсь там організації вивела з себе офіційну делегацію і вичавила її з приміщення, де відбувалася офіційна нарада. Тому очевидно, що треба проплановувати ці заходи і планувати належну реакцію, щоб вона не трактувалась в такий спосіб. Но я хочу поприветствовать Анну Гопко, которая присоединилась к нам, народный депутат Украины 8-го созыва, и дать слово также нашим экспертам. Дмитрий, да, вы держите микрофон, поэтому первого У вас приоритет. Да, у вас приоритет, и поэтому вопрос вам. Вы также считаете, что ОБСЕ контролируется, возможно, Кремлем? Дивіться, я не дипломат і не політик. Я скажу про те, в чому я розбираюся. Так от, через 5 років окупації Крима нема в медійному просторі України. Про Крим не говорять в Україні. Дискусія про формулу Штайнмаєра, дискусія про розведення військ, дискусія про відновлення мосту в станиці Луганській, щоденні втрати наших солдатів на війні, вони начисто відсунули Крим і далі з порядку денного українського дискусії в суспільстві. Що ще дивно для мене, наприклад, повернулися Сенцов, Кольченко, Балух. Де Крим? Знову нема. Я не розумію, чому це відбувається. Ви згадали тут дискусію про відновлення автономії в Криму. Що зараз відбувається з приводу внесення змін до Конституції? Зараз готуються великі масштабні зміни до Конституції. Рада безперервно голосує, хороші закони, необхідні, очевидно. Де тут знову дискусія про відновлення? Порошенко обманював кримських татарів, давайте говорити правду. І нова влада не спішить виконувати ті обіцянки, які вони теж на себе брали. От про це я готовий вам сказати авторитетно, саме не як дипломат чи політик. Владимир Зеленский, я добавлю, что акцентировал внимание на том, что на Донбассе каждый день гибнут люди, а Крым, он аннексирован, и там смертей нет. Вот этим апеллировал. Ирина, да, вам слово. Варто все-таки дізнатися, якщо можна, а які влада нова брала обіцянки щодо Криму? Можете уточнити, щоб ми могли полемізувати конструктивно? Я не кажу, що ви брали на себе ці обіцянки. Можливо, я не точно висловився, але мені здається, що кожна українська влада має створити кримсько-татарську національну автономію в Криму. Якщо українська влада будь-яка
і попередня, і чинна, і майбутня не буде цього робити, вона сама буде себе продовжувати підважувати. Вибачте, що я вам це кажу, пані Ірино, з усією Дякую. повагою. Продолжаем, да, Гульсум? Ну да. Якщо дозволите. Отже, стосовно... Только коротко, Валерий, пожалуйста. Ну, постараюсь. Стосовно цього ОБСЄ. Мені не подобається, що Україна також дуже западає перед такими міжнародними структурами, як ОБСЄ, як ПАРЄ, врешті-решт, іншими міжнародними інституціями. Я завжди приводжу приклад Ізраїлю. Я не в тому, що для мене Ізраїль якимось зразком, але Ізраїль – це держава, яка живе з війною впродовж 47-го року. І держава Ізраїль, вона, даруйте на слово, чхать хотіла на ОБСЄ, навіть на Організацію Об'єднаних Націй. Ви знаєте конвенцію ООН, яка не визнає Єрусалим столицею. Разом з тим приїхав Нетаньяху. І чітко і ясно вголос заявив, запросивши Зеленського до Ізраїлю, переїжджайте в столицю Ізраїлю. Це означає, що жодної реакції від Пристайка, жодної реакції від президента привезуть до того, що ми будемо мати великі проблеми з мусульманським світом, а це і кримські татари так само. Це перше. Друге. Справа полягає в тому, що питання кримської автономії, я вже якось неодноразово на вашому каналі говорив, народилося тоді, коли Кравчук і тоді ще Горбачов поставили собі за мету не допустити ухвалення акту незалежності. І ще до ухвалення акту незалежності вони почали шматувати Україну, створивши Кримську автономну республіку з президентом Мішковим і так далі. Ми тепер бачимо, до чого це призвело. Але стосовно цієї автономії є формула, і ця формула народилася якраз під час президентства Порошенка. Ви можете присоединитися, Ірина. Є документ історичні факти. Арафат Ага, У вас є він добре факти, це що знає. Кравчук не Я дуже хотів прошу, не незалежності перебивайте України? мене. Це ще не У нас, безполезно. зрештою, вільний Отже, мікрофон, таким і ми чином, маємо право говорити. Арафат Ага знає, Але я що перепрошую, ну, є справді. документ, який Конституційна комісія, Ну, це ж безпредметно. Ну, для чого говорити утворила, по дурниці суті, відверті? зміни і доповнення Це ж до себе не Конституції з поважати. утворенням Кримської національно-територіальної автономії. І цей документ настільки виписаний добре, і його треба було ухвалити. Не вистачило часу. Теперішня влада його відкинула, і я думаю, що це буде тривати дуже довго. Пожалуйста, якщо є якісь дискусії, факти, пожалуйста, давайте. Я буду вас просити дозволу. Добре. Дивіться, от просто щоб розуміли, я хотів би, щоб все одно ми говорили про міжнародні організації. Дивіться, остання парламентська сесія ОБСЄ в липні цього року в Люксембурзі. А в президії сидить пані голова ПАРЄ, тільки новообрана, за яку і повернули, вона як гость сидить на ОБСЄ. Вона виступає, і вона говорить, наскільки добре, що нарешті ПАРЄ повернули російську делегацію, бо вони повернулися до такої форми дуже ефективної, як діалог. І в діалозі з Росією вони зараз ПАРЄ вирішать ці питання, в тому числі взаємовідносини з Україною. Виступає голова ОБСЄ, міністр іноземних справ Словакії, дай Боже пам'яті, Мирослав Лайчак. І я в нього запитую голосно, це є повсюду в стенограмі і відео, і кажу, пане голово, ми в нашій організації Росію не на годину не виключали. Тобто у нас постійно йшов діалог в рамках ОБСЄ. ПАРЄ зараз хвалиться тим, що вони повернули Росію, і зараз діалог у них все буде добре. А скажіть, будь ласка, поясніть той пані голові ПАРЄ, що Росія не розуміє діалог як форму для залагоджування. І нарешті дайте відповідь. У нас є спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні, яку не допускають до Криму. Не допускають, тому що Росія завжди користується правом вето. І тепер, от про що говорить Арсен Бей, про що говорив Дмитрій, якщо ми хочемо повернути в тому числі питання Криму до порядку денного, в тому числі міжнародних організацій, нам не треба йти лише за тими пропозиціями, які були нам накидані найтяжкі роки. У 2014 році ми зараз будемо говорити. Ми маємо давати свої формули для того, щоб весь світ на своїх принципах їх розглядав. Питання національно-територіальної автономії – це питання міжнародного права, це питання на самовизначення
самовизначення корінного народу. Ми маємо світові, не розриваючи відносини з міжнародними, ми не настільки сильні. Ми не можемо покидати ці організації. Але ми маємо давати такі імпульси, щоб вони не могли від них відмовитися. Бо принципи самовизначення, вони покладені в уставі ООН, вони покладені і в Хельсинських, Копенгагенських, і в яких хочете деклараціях і тому подібне. От це ми не робимо. Тобто, з одного боку, ми не знаємо, як протистояти тим гібридним натискам Росії в цих міжнародних організаціях. Ми не знаємо, як себе вести в цих організаціях, бо нас там обклали зі всіх сторін, але ми не виконуємо домашні завдання для того, щоб змусити ці організації грати по наших правилах, а вони є російською безупречними. Дякую вам дуже. И сегодня первую часть нашей программы мы посвятили международным аренам. ОБСЕ, ПАРЕ уже Рифат Ага в том числе вспоминал. Сейчас давайте присоединим к нашему эфиру Алексея Гончаренко, народный депутат Украины нынешнего созыва, фракция Европейской солидарности. Алексей, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо большое, что присоединились к эфиру. Алексей, вот к вам вопрос касательно того, поедет ли, точнее, уже появилась информация о том, что не поедет новый состав делегации в ПАСЕ, но вы в своем фейсбуке написали, что все-таки представители старой делегации уже собираются и все-таки поедут. Объясните, пожалуйста, более подробно, имеет ли старая делегация на это право, не имеет, и что там будете отстаивать, конечно же. Пожалуйста. Спасибо за ваш вопрос. Значит, действительно, 30 сентября начинается осенняя сессия Парламентской ассамблеи Совета Европы, и было принято решение совместно всеми фракциями парламента, кроме оппозиционной платформы «За життя», то есть это «Слуга народа», «Батьківщина», «Голос», «Европейская солидарность», о том, что мы не подаем сейчас новый состав делегации Украины в Парламентской ассамблее Совета Европы, чтобы продемонстрировать наше отношение к возвращению российской делегации в Парламентскую ассамблею Совета Европы без санкций, которое произошло на летней сессии в июне месяце этого года. В то же время, так как Парламентская ассамблея Совета Европы — это очень важная международная площадка, и неподача новой делегации означает, что сохраняются полномочия действующей делегации, то те члены делегации, которые были в прошлом составе и сейчас есть в нынешнем, могут поехать в Страсбург, и в том числе это может сделать новая глава делегации, новой Лиза Ересько, которая представляет фракцию «Слуга народа», для того, чтобы украинская позиция была озвучена, для того, чтобы не только звучал голос Кремля. Тем более, что там будут очень важные вопросы. Например, будут обсуждаться местные выборы в России, которые в том числе были проведены в Крыму, что является грубым нарушением международного права на аннексированной территории проведения выборов. В том числе будет на Комитете по равенству обсуждаться права человека и права крымских татар, которые нарушаются в Крыму. Будет обсуждаться Минский процесс и ситуация в Керченском проливе. В общем, очень много важных для Украины вопросов. В том числе группа стран требует встречи с Эммануэлем Макроном и с руководителем Комитета министров. Сейчас в Комитете министров ПАСЕ Совета Европы, председательствует Франция. Поэтому вот было принято такое решение. И ситуация развивается достаточно динамично. То есть мы в контакте с нашими коллегами. Есть позиция нескольких стран, которые, возможно, тоже озвучат или полностью не будут ехать на эту сессию, либо частично не будут ехать. Это такие страны, как Грузия, Литва, Латвия, Эстония, Польша. Вот что происходит на эту минуту. Алексей, а как вы считаете, вот ваша делегация, которая поедет в Парламентскую ассамблею Совета Европы, вы верите в то, что вам удастся уже с возвращением туда российской делегации продолжать отстаивать украинские интересы? Смотрите, это вопрос того, мы должны подойти к этой ситуации и принять решение, что мы делаем. Я считаю, что у нас есть два пути. Путь первый — это занять очень жесткую позицию,
Но она тогда должна быть максимально жесткой, сказать о том, что организация себя дискредитировала возвращением России, и мы не будем принимать участие в ее работе вовсе, пока там будет находиться российская делегация без санкций. Подчеркну, здесь важное слово «без санкций». Находиться российской делегации никто не может запретить, но чтобы на них были наложены санкции. Есть второй путь, который говорит о том, что такое самоустранение может привести к тому, что украинская позиция просто не будет звучать. И будет звучать только позиция России. Поэтому нам необходимо определиться в нашем формате. С моей точки зрения, мы можем идти вот какими-то двумя крайними вариантами. То есть вариант, что мы не едем, но, может быть, поедем потом, когда-нибудь, я не очень понимаю его. Если бойкот, тогда он должен быть полный, и мы должны об этом заявить. И желательно сделать это, очень желательно, чтобы это была позиция не только одной Украины. Или второй вариант, надо ехать, надо отстаивать, надо говорить, надо убеждать коллег и добиваться того, чтобы мы снова смогли наложить санкции на российскую делегацию. Спасибо. В принципе, это возможно. В принципе, я считаю, это возможно. Алексей, спасибо большое. У меня только маленькое уточнение уже перед завершением нашего с вами разговора. Лидер информационного войска Российской Федерации Ольга Скобеева в одном из своих ток-шоу сказала, что с удовольствием подарит представителям делегации в ПАСЕ от Украины или журналистам монетку 5-рублевую с Крымским мостом. Готовите ли вы какой-то подарок Ольге Скобеевой? Спасибо за вопрос. Ольга Скобеева говорила, что она счастлива, что больше не увидит меня и моих коллег в Страсбурге. Там есть несколько человек, которых она особенно любит. И вот я могу сказать вам, что уже подарком будет то, что Ольга Скобеева, ей придется меня снова видеть. И я думаю, что не один раз. А подарок будет самый лучший, когда мы их выкинем оттуда. Алексей Гончаренко, народный депутат Украины, фракция «Европейская солидарность», был с нами на прямой связи по телефону. Ну а пока украинская делегация готовится ехать в парламентскую ассамблею Совета Европы, куда вернули Российскую Федерацию, и пока, очевидно, мы не можем попрепятствовать тому, что на международные площадки приезжают пропагандистские СМИ РФ и оккупированного Крыма, нам еще и продают формулу так называемого Штайнмайера. И вот недавно, на этой неделе, министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко заявил, что уже согласовал формулу и утвердил ее советниками Нормандской четверки. Как это было? Давайте посмотрим. Формула Штайнмайера, яка обговорена і погоджена, зокрема, і мною, як представником України 2 вересня, написана абсолютно чітко. Я вже декілька разів мав можливість всім пояснити. Я використаю на сьогоднішній майданчик, щоб пояснити, що написано. Закон про особливий статус набуває попередньої такої неповної, вибачте, я перекладаю з англійської мови, так як ми вели переговори. Він вступає в дію в попередньому форматі, є, напевно, правильне слово, на момент проведення виборів. І остаточно цей закон набуває сили в момент, коли ОБСЄ в ДІПЛ приймає рішення про те, що вибори, які відбулись у відповідності до високих стандартів ОБСЄ. Но руководитель партии «Слуга народа» отреагировал совершенно по-другому. Давид Арахамия сказал, что министр явно что-то придумал. Давайте послушаем это объяснение. Внимание на экран. Я думаю, що взагалі це пан Пристайко щось йому щось він придумав, я думаю. Я багато вже раз чув, я до цього питання я не займаюся цим питанням, але всі ми дуже переживаємо щодо самого процесу, і я багато людей питав і в Офісі Президента, вони кажуть, нічого такого не. Все, що ми зараз чекаємо, це розширення формату до нормандського, всі цього чекають, я сподіваюся, що це буде, то це буде перемога. Ну а с трибуны Верховной Рады Украины депутат от фракции «Голос» Святослав Вакарчук задал очень дельный вопрос. Давайте послушаем. Ця формула – це вільне трактування мінських домовленостей, за якими говориться про те, що ми зобов'язуємося провести вибори на тимчасово окупованих територіях після одержання безпеки. Нічого конкретного про факт, як ми будемо отримати цю безпеку, там немає. Ця тривожна заява була спростована в інтерв'ю одним з очільників фракції «Слуга народу», який сказав дослівно, що міністр закордонних справ щось наплутав. Такого не було. Мене і всю нашу фракцію непокоїть така
різність поглядів у людей, які сьогодні визначають владну позицію щодо міжнародних питань. Ирина, Вадим Пристайко говорит одно, Давид Арахамия говорит совершенно другое. Это отсутствие коммуникации или что? Ну вот как это понимать? Ну, найперше, напевно, не різність поглядів, а різність інтерпретацій. Все-таки Давид Арахамія є депутатом Верховної Ради і не є членом ані перемовної групи, ані міністром закордонних справ, ані тією людиною, яка мала би від фракції або могла б від фракції коментувати саме цю ситуацію і так звану формулу Штайнмайера. Мы уже слышали Арахамию, который говорит, что он интересовался этим в офисе президента. Ну, я цікавилась, і багато хто з нас теж цікавиться, але це не означає, що ми повинні сприймати на сьогодні слова Давида Арахамії як такі, що означають різність поглядів в команді «Слуга народу» і в виконавчій вертикалі, в тому числі і пан Пристайко, Андрій Єрмак. Вчора була зустріч, як ви знаєте, в Офісі президента, теж зробив певні заяви. А відтак, я вважаю, що тут немає жодної такої, знаєте, критичності у моменті, немає якихось надзвичайно складнощів великих, тому що насправді ми не знаємо, що таке формула Штайнмайера, якщо ми можемо сказати, що ми її не бачили формально. Можливо, пані Ганна бачила таку формулу, бо та формула була запропонована саме коли вона була керівником комітету і знає більше, тому що зовнішньополітичне відомство, а Штайнмайер у 2015 році, напевно, чи в 2014, коли він запропонував таку формулу, і Петро Порошенко, напевно, більше міг би пролити світло на таку формулу. А наразі ми можемо послуговуватись лише тим, що називають формулою Штайнмайера, коли говорять про проведення виборів на Донбасі, політичну частину Мінська, тобто алгоритм дій серед інших виконання умов Мінських угод є формула Штайнмайера. Хоча я особисто її письмово не бачила. Ирина, Якщо хтось бачив, покажіть. А вы знаете, какую именно формулу Штайнмайера закрепил Вадим Пристайко на встрече? Ні, не знаю. Я не бачила цих домовленостей і не можу зараз коментувати. Спасибо вам за ответ. Анна Гопко, пожалуйста. Я взяла мікрофон, оскільки мене було згадано, і пані Ірині хочу вам нагадати, в 2016 році, коли дійсно міністр закордонних справ Франції і Німеччини, як Штайнмайер, приїжджали в Київ, тоді ми зробили все можливе, і, зокрема, була присутня дружина Жемчугова на цій зустрічі, і яка фактично сказала двом міністрам: шановні, ви нічого не робите разом з ОБСЄ для того, щоб звільняти українських громадян. І так, зокрема, Володимир Жемчугов і так далі був звільнений. Але коли Штайнмайер, як міністр закордонних справ тоді, в 2016 році, говорив Україні, присутньому тоді спікеру і представникам всіх фракцій і мені, як голові комітету, що треба проводити вибори, моя відповідь Штайнмайеру була: пане Штайнмайер, може ви поїдете в Донецьк, і якщо ви особисто перевірите security of pre-electoral period, безпеку в довиборчий період своєю присутністю там, то, можливо, тоді Україна подумає, чи проводити там вибори. А давайте... Тому я хочу, і це публічна була моя позиція і так далі. Дайте я закінчу думку, будь ласка. От, тому я хотіла б зараз владі, тому що коли Арахамія говорить одне, Пристайко говорить інше, Порошенко на комітеті у закордонних справах, а також євроінтеграції на спільному засіданні чітко пояснив. Тому я не буду тут зараз, ви його згадали, говорити, його позиція була відома. Але мене зараз більше цікавить ваша позиція, тому що зараз ви говорите, що ви цього не бачили, ви не знаєте, і що Арахамія щось вже напутав. Тому ви запутуєте. Ну, ви сказали, що його позиція якась інтерпретація. Тому мені але це надзвичайно важливе питання національної безпеки і позиції України. І тут не може бути такого, коли різні спікери від влади говорять абсолютно різні речі. Тому моя пропозиція, зокрема, у нас була так звана Мінська платформа, яку в 2015 році, як голова комітету, я ініціювала. У мене є лист на спікера про те, що парламент України має знати, що відбувається в тристоронній контактній групі в Мінську, про що домовляються політичні чи радники зовнішньополітичні президентів, які беруть участь в нормандської четвірки. Ця платформа була створена, її очолила тоді Ірина Геращенко, яка безпосередньо брала участь в тристоронній контактній групі. Такі люди, як Оля Айвазовська, сьогодні присутня, приходила і брала участь. Роман Безсмертний, Євген Марчук, Костянтин Єлісєєв. Вони приходили в парламент. Тобто це була дієва платформа, Це була дієва платформа. Чому вона була дієва? Тому що, наприклад, я була позафракційною, але для мене, як для голови комітету, важливо було, як
вів себе Сурков на перемовинах, коли зустрічаються радники президентів, які тактичні кроки і яку маніпуляцію кагебійська машина і їх представники використовують. І тому мені хотілося б, щоб зараз, перше, своєрідна платформа по стратегії України перемоги була створена. Тому що я думаю, що представники і Європейської солідарності, які мають певний досвід, і представники «Голосу», і «Батьківщини», і позафракційні, крім п'ятої колони, мають право, як депутати, які мають доступ до державної таємниці, розуміти. Тоді ми не матимемо цих непорозумінь, цих дивних інтерпретацій, не буде якихось акцій протесту, які виставляють червоні лінії. І всередині Кремль не буде використовувати оце, як, скажімо, коли українці між собою сваряться. Це одна порада. І ще в мене є, звісно, ще одна порада для новообраних депутатів. Все-таки поїхати на схід України. Тому що більше ніж 95% ніколи не були на сході України. А звідки ви знаєте? А звідки така відсотки 95? Це від якої кількості? Разом із правозахисними організаціями. Від парламенту загалом чи від «Слуги народу» фракції? Ні, від парламенту загалом. Ви ті, які новообрані, ті, які вперше в парламенті депутати. І ви знаєте, що 95%? З правозахисними організаціями, я дуже сподіваюся, що вже наступними тижнями ми побачимо дуже багато людей. Мы дадим вам слово, я просто для того, чтобы... Але мені здається, що платформа у парламенті, то чому, наприклад, на форумі, який проводив наш центр, Леонід Кучма, як керівник тоді ТКГ, говорив про те, що президент Порошенко подекуди півроку не приймає керівника ТКГ, а відтак і не знає, що відбувається у Мінську у перемовному процесі. Тобто виходить, що платформа знала більше, ніж президент, тому що він не міг знайти час і зустрітися з Леонідом Кучмою, що в принципі потім і стало причиною, чому перестали, власне, бажати люди їздити туди і щось перемовлятися. Тому, якщо така платформа була дієвою, то де ті напрацювання, зрештою законодавчі акти або інша форма вияву нормотворча, яка б, власне, вирішувала ситуацію на сьогодні? Чи була та платформа дієвою, ми мусимо бачити результат. Бо це парламент. Мы все-таки не о деятельности этой платформы, мы о формуле Штайнмайера для того, чтобы понимать, да, чтобы все знали. Давайте посмотрим. Формула Штайнмайера. А давайте посмотрим, собственно, формулу Штайнмайера. Да, наши зрители, я уверен, что половина не понимает, чтобы все поняли, да, и мы вернемся к этой дискуссии. Выведите, пожалуйста, формулу Штайнмайера, что она предусматривает. Итак, первый пункт. Сначала Украина принимает закон об особом порядке проведения местных выборов на неподконтрольных территориях. Дальше местные выборы. Третье. Если ОБСЕ подтверждает демократичность выборов, а особый статус World Law временно вступает в силу. И четвертый. Дальше он закрепляется в Конституции, и только потом Украине передается контроль за границей. Скажіть джерело, де ви взяли таку послідовність і таку формулу? Я хочу наших редакторов попросить, если есть техническая возможность, показать оригинал этого документа, если можно так назвать. Документа. Пока редакторы подсказывают, что они готовят это. Уже готово, да? Пожалуйста. Вот. Вот этот источник, откуда это все было. Ну, опять же говорю, это как трактуют, как документ, который опубликовали. Опять же говорю, что вот предыдущая графика... интерпретации, будь ласка, документ не воспринимайте ее как уже утвержденную и так далее. Это то, что не была распространяют. закреплена в Минских соглашениях, это все знают, это всего лишь озвученная Франком Вальтером Штайнмайером такая формула. А де озвучена? Прошу мені пояснити, де озвучена? Цей бенефіс. Ви можете присоединяться. Ну я ж хам, я ж не прибиваю. Я просто відповім на декілька питань, які тут озвучені без відповіді. Проблема в том, что никто не знает, что это такое. Кто утвердил, какую формулу Штайнмайера утвердил министр иностранных дел? Именно такую информацию трактуют российские СМИ. Именно такую информацию. Да, но я сразу хочу сказать, что вы правильно сказали, я с вами согласен, никто не знает официальной позиции, что такое формула Штайнмайера. Просто потому, что она не была закреплена в Минских соглашениях. Николай, а потом Дмитрий Снегирёв хотел дать слово. Я вибачаюсь. Дивіться, це та платформа, про яку говорила пані Гопко. Це платформа парламентарів. Це в Верховній Раді очолювала пані Ірина Геращенко. Я був також, я входив в цю платформу, і мені було дуже цікаво всі ті питання, які ми розглядали щодо Донбасу, пов'язувати весь час з Кримом, не давати кримські проблеми уходити і на цій платформі також. І мені здається, вона ефективно працювала, хоча б в тому розумінні, що ми, депутати з різних фракцій, там сидів Шуфрич, там інші, я не хочу зараз згадувати прізвище, і від запрошених ми отримували ту інформацію
безпосередньо про їхню діяльність і їхнє, і в тому числі інтерпретацію і трактування, і ми могли порівнювати, що там було з президентами і з іншими. Це я зараз не хотів би про це, я про це не знаю і не хочу говорити. Але я повертаюся до формули Штайнмаєра. Дивіться, там що би не взяли би, якщо взяти перед цим Мінські домовленості, перший Мінськ, другий Мінськ, виписані там чіткі є пункти, вони теж трактуються неоднозначно. Скажімо, міністр іноземних справ, здається, Австрії, він говорив, що тут мова йде, коли там є вимога про виведення російських військ з території України, не виведення, там є про відновлення цілісності України. Він каже, це мова йде і про Крим, хоча там ні слова не було в Мінських домовленостях про Крим. Формула Штайнмаєра – це питання інтерпретації того, що обговорювалося. І зараз тут треба просто розуміти, не президента Зеленського, взагалі всю українську владу, я про це говорив, вибачте, що я повторююся, хочуть поставити на розтяжку. І на розтяжку саме в розумінні Путіна. І на великий жаль, тут вони об'єдналися в значній мірі з деякими провідними лідерами західних країн. І тепер це є питання, я завершую, це є питання не лише президента Зеленського. Я все-таки хочу вірити в те, що він розуміє цю загрозу, яка зараз нависла над нами всіма, і в тому числі над ним як президента. Так в этом-то и заключается, собственно, и вопрос, какую именно формулу Штайнмаєра закрепил и интерпретировал министр иностранных дел. Потому что вот почему, собственно, это и возникло. Ведь звучали тезисы о проведении выборов на неподконтрольной территории. Я зараз хочу про це сказати. Ми не знаємо той текст, який нібито представники України мали би підписати. Нібито це знову слів російської сторони. Да. Вони не підписали, але пан Пристайко намагався нам пояснити, що там щось ще не з'ясовано. Оце тут суспільство хотіло би, здається, це бачити. Але наскільки це доцільно на цьому етапі, я не дуже в цьому, ну хай про це говорять дипломати. Нет, собственно, Россия и требовала закрепить в письменной форме эту формулу, да, то есть у них тоже нет этого текста, они тоже стремятся интерпретировать в свою сторону, конечно же, поэтому то, что Украина сейчас отказалась подписать вот эту формулу на российских условиях, это очень важно. Да. А давайте посмотрим, как Дарко Оліфер. Коли говорю про розтяжку, я просто, можливо, не договорив. Вибачте, я далі не буду говорити. Це формула така, я знову її повторюю. В російській інтерпретації це так. Крим наш, Донбас ваш, но на наших условиях. Оце і є розтяжка, то, що зараз готується для України. Вот уже вспомнил Николай, что на встрече ТК в Минске украинская сторона отказалась подписывать эту формулу, так как в опубликованном Росмеддокументе числится специальный, цитирую, закон, регулирующий внеочередные местные выборы в вышеупомянутых районах. А в представительстве Украины в ТК отметили, что при каком порядке шагов стоит провести выборы в ОРЛО. Внимание на экран. Дарко Оліфер. Реализация формулы Штайнмаєра возможна только при условии выполнения следующих пунктов. Полное прекращение огня, обеспечение эффективного мониторинга СММ ОБСЕ на всей территории Украины, вывод с территории Украины вооруженных формирований иностранных войск и военной техники, разведение сил и средств вдоль всей линии соприкосновения, обеспечение работы Центральной избирательной комиссии Украины, украинских политических партий, СМИ и иностранных наблюдателей, установление контроля над неподконтрольным Украине участком российско-украинской границы и выполнение других пунктов, предусмотренных украинским и международным законодательством и Минскими соглашениями. Это перевернутая формула российской интерпретации. Обговорювати, а не інтерпретації, подані Російською Федерацією. Ну, это очень хорошо разошлось, хорошо в массовой информации украинской в том числе. И вот дело в том, что манипуляция как раз на этом и происходит. Поэтому мы здесь и собрались, чтобы дискутировать. Да, действительно, но вчера министр иностранных дел Вадим Пристайко... Риторичні питання вголос задаєте, які не є риторичними, на які я можу відповісти, щоб дискутувати по суті, якщо вам цікаво, звичайно. Якщо ні,
Пожалуйста. то ми можемо далі питати, що таке формула Штайнмайєра. Тобто є питання мінських домовленостей, комплексу заходів. Комплекс заходів є єдиним офіційним документом, що є додатком до рішення Ради безпеки ООН, і який, по суті, є обов'язковим для виконання всіх сторін. Щодо виборів, в пункті 4 говориться про єдине, що після завершення етапів безпекових, а саме відведення, виведення і моніторингу, який засвідчиться ОБСЄ, починаємо говорити про модальності виборів, а не їх проводимо. Формула Штайнмайєра як така з'явилася в 2016 році під час саміту зустрічі на найвищому рівні керівників 4 держав. Тобто нормандський формат, коли зустрілись 3 президента і канцлер Ангела Меркель. Очевидно, що після того 3 роки зустрічей не було, і в зв'язку з тим, що все ж таки Російська Федерація не реалізувала свій сценарій формули Штайнмайєра. І я переконана, що якщо Україна не піде до кінця і не засвідчить, що вона парафіює в Мінську до зустрічі нормандського формату, нормандський формат зустрінеться. Якщо вона цього не зробить, нормандський формат зустрічатись не буде і після цього. В чому загроза формули Штайнмайєра насправді? Вона є. Тому що не можна говорити просто про переведення годинників, якщо ми не знаємо, в якому часовому поясі ми живемо. А саме, який саме особливий порядок місцевого самоврядування надає Верховна Рада України цим окремим районам, і мінські домовленості, комплекс заходів говорить на тимчасовій основі на 3 роки. Тобто зараз, говорячи про те, що після врегулювання чи після завершення безпекового етапу, якого нам невідомо, хто це буде верифікувати, в якому вигляді він буде реалізований і скільки триватиме, ми не знаємо. Формула Штайнмайєра говорить про тимчасовість, а потім постійну основу. Тоді як мінські домовленості, комплекс заходів говорить про тимчасовість місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської області на особливих умовах. В цьому глобальна різниця. Крім того, насправді історія про зустріч в жовтні 2016 року нормандського формату і про те, що сам пан Штайнмайєр не знав, як виглядає ця формула, тому що він сказав послідовність дій, які можна по-різному інтерпретувати, а потім Російська Федерація виклала цей документ. Цей документ мені відомий. Я його бачила протягом 3 останніх років. Принаймні, я там була з березня 2016 до червня 2018 року. Схожі документи з'являлися, але українська сторона не мала права їх підписувати, тому що це вирвана з контексту ідея, яка говорить про те, що в який момент буде місцеве самоврядування в особливому порядку здійснюватись на цих територіях. Але не говорить жодним чином, як виглядатиме всі безпекові передумови, як ми свідчимо про їхню незворотність, що відбудеться, якщо вибори, наприклад, не будуть визнані. Тобто далі існує місцеве самоврядування на тимчасовій основі, і ми організовуємо нові вибори. І як взагалі буде функціонувати система місцевого самоврядування після завершення виборчого процесу? Тому що вибори – це всього лише інструмент, а не рішення конфлікту. Давайте присоединим к нашей беседе лидера крымско-татарского народа Мустафу Джемилева. Он с нами сейчас на прямой связи. Мустафа, салям алейкум. Мустафа. Салям алейкум. Мустафа, вот мы тут сейчас разговариваем на тему формулы Штайнмайера и что, собственно, она предусматривает. Возможно, вам известно, и что вы думаете по поводу этой формулы? Четкого определения этой формулы пока никому не известно, может быть, кроме того самого Штайнмайеру. Но вообще Штайнмайер из тех политиков, позиции которого по событиям в Крыму, иногда у меня возникала мысль, когда он был тогда министром иностранных дел, я думал, может быть, он после отставки опять пойдет со своим предшественником Шредером работать в «Газпром». Здесь в чем здесь опасность? Речь идет о том, чтобы провести во что бы то ни стало какие-то выборы. А выборы, они там не могут быть объективными, не могут быть честными, пока не будут обезоружены или обезврежены те боевики, которые в течение 5 лет терроризируют районы Луганской и Донецкой области. И по всему периметру, по границе не будет установлен контроль украинского государства. Это более 400 километров. Ведь когда будут проводиться выборы, у людей будет такой психологический эффект.
Ну вот эти выборы пройдут, а эти же останутся, а потом они с нами будут расправляться. Поэтому выборы в тех условиях, которые сейчас предлагаются, они полностью будут устраивать только Путина. Вот, Мустафа, а ведь действительно несколько дней назад также звучали тезисы из уст министра иностранных дел Украины про проведение местных выборов по всей территории Украины, в том числе и на неподконтрольной ей территории. А где здесь Крым? Как вы думаете, а что с Крымом, а что с выборами в Крыму, если о неподконтрольных территориях идет речь? Не, ну имелось в виду именно неподконтрольные, это районы Луганской и Донецкой области. А статус же, чтобы мы там не говорили, отличается. Донецк и Луганск Россия не признает своей территории, просто говорит, что там якобы идет гражданская война между самими украинцами. А по поводу Крыма они четко даже внесли свою конституцию, что это якобы часть Российской Федерации. Поэтому здесь вполне понятно, что разные подходы. Говорить о выборах сейчас на территории оккупированного Крыма просто бессмысленно до выведения российских войск с той территории. Спасибо большое вам, Мустафа. Спасибо большое за то, что присоединились к эфиру. И я бы хотел присоединить сейчас Дмитрия Снігирьова. Давно уже обещали вам слово. Да, касательно этой формулы, вы хотели что-то сказать. Пожалуйста, ваше мнение. Я хотів би сказати, пані Ірино, користуючись вашою присутністю, ще раз звернути увагу на заяви пана Пристайка. Зокрема, це агенція «Інтерфакс». Пан Пристайка заявляє про те, що наразі пан Зеленський розглядає варіант розведення військ по всій ділянці фронту. Я підкреслюю, по всій. В той час міністр оборони України заявляє про те, що розведення буде виключно в пілотних районах. Це станиця Луганська, Золоте, Петровське. Поясніть мені знову позицію пана Пристайка. Це перше. Друге питання. Всі наполягають на тому, що розведення військ поблизу станиці Луганська – це успішний проєкт. Показав, що, дивіться, провокацій з боку бойовиків немає. Сьогодні місією ОБСЄ, до речі, зафіксовані обстріли позицій Збройних сил України з боку бойовиків. Згідно безпекових питань, які були затверджені в Мінську, у разі, якщо немає режиму абсолютної тиші, відповідно, не про яке розведення військ не йдеться. Причому обстріли в районі саме станиці Луганської зафіксовані протягом останніх 10 днів двічі. Де реакція української сторони? Чому немає заяв МЗС? Чому взагалі не повертаються українські війська на свої попередні позиції? Ми ковтаємо просто. Нас обстрілюють, я ще раз підкреслю, в пілотному районі. При цьому ми робимо вигляд, що нічого не відбувається, і говоримо про те, що ми будемо розводити війська поблизу Золотого і Петровська. Так от, Петровська, якщо ви розведете, це прямий напрямок на Маріуполь, танконебезпечний. 2 кілометри – це перша і друга лінія оборони. Ви ставите фактично під удар саме існування великого промислового міста, а саме міста Маріуполь. Ми можемо втратити не лише 2 металургійні комбінати, але й відповідно порт. А це велика частина валютних надходжень. Приблизно та сама ситуація поблизу Золотого, де наразі відбувається накопичення важкої бронетехніки і живої сили бойовиків. І не дай Боже, вони там прорвуться на тому напрямку, стане під питання так званий трикутник Луганський промисловий. Це Сєвєродонецьк, Лічанськ, Рубіжне. Для чого Україні в односторонньому фактично порядку відводити війська? І от вам два питання. Перше – це заяви Пристайка щодо розведення, які не співпадають з позиції міністра оборони. Друге – відсутність реакції українського МЗС, української сторони щодо обстрілів в районі розведення станиці Луганська. І третє – можливість розведення в районі Золотого і Петровського. Причому я ще раз наполягаю, дзеркального розведення з боку бойовиків немає. Сама місія ОБСЄ зафіксувала наявність нових шансів поблизу Петровського. Те саме зафіксовано поблизу Золотого. Спасибо, Дмитрий. Да, Ірина, пожалуйста, ваш варіант. Багато конструктивних і слушних запитань, але у мене, на жаль, немає відповідей на цих запитань. Але що я можу зараз запропонувати, і сприймайте це як уже пропозицію офіційну, як голова підкомітету з питань держбезпеки і оборони, ми будемо ініціювати слухання в комітеті, куди запросимо міністра оборони, куди запросимо людей, які, власне, дотичні
критичні до розведення, якщо ми говоримо про Генштаб і так далі. І вас запросимо, якщо порадити ще кого запросити, давайте, я готова це ініціювати. Я Нам є що погоджуюсь. розповісти саме по ситуації на окупованих територіях. Я дякую телеканалу АТР, бо саме після виступу на цих телеканалах відбувається певна реакція. Ирина, только я маленькую ремарку. Вы не подумайте, что тут все там к вам имеют претензии или еще что-то. Мы реально редакцией приглашали на этот эфир и представителей МЗС, и всех ответственных за эти вопросы. Вы, так как единственный сейчас представитель от власти, да, немножко на вас будет много вопросов, но ценим ваш ответ. Це намагання привернути увагу. І, пане Олеже, якщо ваша ласка, одну буквально хвилину. Я хотів би пояснити, що таке формула Штайнмаєра. Її не існує, забудьте. Існує формула Путіна. Це калька ситуації, яка відбувалася в Грузії в 94-му році. Тоді була формула Кофі Аннанда, формула Бориса Єльцина, формула Бориса Березовського. Наразі це формула Штайнмаєра. І в чому ще небезпека, пані Ірина, поки ви тут присутні? Наразі Путін запросив приїхати на саміт глав країни СНД 11 жовтня в Ашхабад пана Зеленського. Якщо пан Зеленський поїде, це так само той самий сценарій 94-го року. В 94-му році Шеварднадзе погодився приїхати на саміт глав країн СНД, де він дав згоду на участь миротворців так званих СНД в вирішенні питань територіальної цілісності Грузії. З чим це закінчилося, ми всі знаємо. Нам готують той самий сценарій, пані Ірино, донесіть, будь ласка, до президента. Це підступна тактика Російської Федерації. Давайте сейчас к нашей дискуссии подключим Германию. Нет, не Штайнмаєра, Игоря Эйтмана, публициста. Игорь, здравствуйте, слышите ли вы нас? Здравствуйте, да, прекрасно слышу. Игорь, а что там в Германии, собственно, думает сам Франк-Вальтер Штайнмаєр? Он вообще в курсе, что мы так тут активно обсуждаем его формулу? Горячо обсуждаем, я бы сказал. Не знаю, конечно, точно, в курсе он или нет, но вообще как бы все-таки вся эта повестка, связанная с так называемым украинско-российским урегулированием, для немецкой политики достаточно периферийна. И, ну, естественно, Штайнмаєр, как социал-демократ и представитель крыла, в общем, социал-демократического, который выступает с достаточно путинферштейновских позиций, в этом же крыле находится и Габриэль, и Матис Плацик, который вообще как бы откровенно работает на Кремль. И поэтому как бы ничего хорошего, собственно, Украине от Штайнмаєра, я думаю, ожидать не приходится. Естественно, что он будет пытаться добиться некой видимости урегулирования любой ценой. Потому что для немцев, для Германии главное это, чтобы все было как бы внешне тихо и слаженно, да, чтобы не было, чтобы кровь не лилась в Европе, чтобы не было никаких столкновений. А какой ценой это будет, за счет чьих интересов, им уже как бы дело десятое. И учитывая их тесные, я имею в виду Штайнмаєра и вообще немецкие элиты, тесную связь с российскими властями многолетнюю, да, и я думаю, что скорее они будут стремиться к урегулированию за счет интересов Украины. Спасибо вам за ответ. Игорь, еще короткое уточнение. Вот интересно даже просто ваша позиция и ваше мнение касательно формулы. Какой вы видите формулу непосредственно и какой видят ваши коллеги, политологи, социологи там в Германии? Может, в Германии знают, какую именно формулу предложил Штайнмаєр? Или какую хочет предложить? Вообще нет, вообще это такое ощущение, что это такой миф вообще, формула Штайнмаєра. Такой, знаете, мем, да, интернет-мем или такое произведение пиаровское. Я думаю, что по большому счету главное для немецких властей, для Штайнмаєра того же, это некая имитация мирного процесса, чтобы оправдываться перед избирателями. Мы вот работаем на мир. Для нас главный мир. Мы пытаемся установить мир в Европе. Реально, они, конечно, я думаю, прекрасно понимают, что пока Путин у власти, никакого мира не будет. И агрессия российская против Украины будет продолжаться. Для Путина это некая идея фикс, и он от этой идеи не откажется, очевидно, совершенно. Я думаю, что немецкие политики не могут об этом не догадываться. Поэтому вся эта история, да, эта формула Штайнмаєра и прочее, попахивает, как я уже сказал, таким интернет-мемом, имитацией, профанацией миротворческого процесса. Игорь, оставайтесь, пожалуйста, на связи. Валерий Васюк, народный депутат України первого созыва. Реплику хотите, правильно я понял? Ні, це не репліка, я просто хотів сказати. Давайте. Дякую. Пожалуйста.
Отже, світ не знає в своїй історії, скільки існує інститут держави, там 2000 років, щоб в країні, частину якої, яка була окупована, потім звільнена, хтось третій рекомендував чи нав'язував, коли проводити вибори і як. Шукається формула, за якою поновити українську Україну на територію оцеї Лугандонії. Цю формулу запропонував Порошенко, вона дуже проста, ця формула. Вона полягає в тому, що весь периметр російсько-українського кордону та лінію розмежування між Лугандонією і Україною мають контролювати відповідні миротворчі війська Організації Об'єднаних Націй, а не ОБСЄ. Що це означає? Як тільки буде відрізана пуповина, яка поєднує Росію з Лугандонією, Лугандонія помирає сама через кілька днів, не тижнів, днів. Це перше. Друге. Стосовно проведення виборів. Повторюю, світ не знає в такої історії, коли звільнені окуповані території проводились би там вибори зразу. Вводиться цивільно-військова адміністрація. І там працює Національна служба безпеки, чи СБУ і так далі. Іде перевірка, тому що ми звідти отримали, даруйте, Януковича, ми звідти отримали біду. І люди – це не утиснення прав людини. Люди повинні нести відповідальність за те, що вони були такими громадянами. Це друге. Третє. Повертаючись до Криму, все-таки ваш канал – це кримський канал. І дивляться, певно, що вас в Криму. 1,5 тижні тому назад якраз я був у Мустафи Ага і запропонував формулу стосовно Криму. Я Кримом займаюся з 2014 року. І Рафат Чубаров, свідок, ми зустрічалися дуже багато разів стосовно цього. Формула є така. Перше. Де би не сталася біда з євреєм, чи утиснення прав, чи небезпека здоров'ю, чи життю, тим більше, це завжди навіть одному розцінюється як антисемітизм. Кримські татари – це друга, я би сказав, титульна нація, да, у якої немає іншої батьківщини, як Крим. Чим менше буде кримських татар, тим менше вирогідність повернення цієї землі, як природньої землі, кримським татарам. Через те будь-хто, будь-де, це я сказав Мустафі Ага, буде в правах, або в здоров'ї, або в житті утиснутий, або позбавлений життя, це треба розцінювати, навіть якщо один випадок. Етноцид або геноцид. На що мені Мустафа Ага сказав? Що в документах основоположних ООН написано, що таке геноцид. А я йому сказав, а там написані часові рамки, коли повинні вбити 1000, чи 20 тисяч, чи одну людину. Ні. Це перша пропозиція. Друга пропозиція. Порошенко, як казав, про Україну без України – ні. Про Крим без представницького органу, кримських татар, Курултаю – ні. Ні про що і ніде. Якщо не отримується згода Курултаю, будь-які пропозиції, звідки вони не йшли, чи з України, чи в Україні, чи поза межами України, не будуть легітимізовані. І нарешті третє. Я знаю, от пан Чубаров був до цього причетний. 91-го року була укладена декларація про права кримських татар. Я її читав, цю декларацію. І я сказав Мустафі Ага, що ця декларація була тоді, на той час, коли Крим був український. Були зовсім інші реалії. Тому я запропонував на Курултаї розглянути документ, який називається «Акт про суверенні права кримсько-татарського народу як корінного народу Криму». Що це таке? Це документ, за рамки якого виходити не може хто? Передовсім президент. Ви підписуєте, ухвалюєте цей документ на що? Будь-які рішення стосовно власності на землю, стосовно периметру моря, стосовно всього, що є в Криму, а це є батьківщина кримських татар, столицею Бахчисараї.
все повинно узгоджуватись і отримувати згоду Курултаю. Можуть бути деякі суверенні права віддані. Ну, наприклад, входять країни в членство НАТО або входять в ЄС. Вони частину суверенних прав віддають, але ніколи не дають самостійності. Чому я, як депутат Верховної Ради, ми голосували за самостійну Україну і незалежну. І нарешті останнє. Очень мало. Так, і нарешті Да, останнє. пожалуйста. Значить, і цей документ має бути переданий в Організацію Об'єднаних Націй, щоб не було 2, 3, 5 читань. Що таке кримсько-татарський народ і чого він хоче. Якщо Україна поставить знову ж таки, як він взяв і звільнив Джемільова і ліквідував інститут Джемілєва, вибачте, ради Бога, і ліквідував інститут уповноваженого президента у справі кримських татар. Це вже про щось говорить. Отже, таким чином, президент, оце ми. Другий прапор біля прапору України в МЗС – це прапор кримських татар. Це означає, що 2 титульних нації в Україні. Значить, так має бути в зовнішній і внутрішній політиці президента. І нарешті цей документ має бути відісланий до Генсека ООН. Для того, щоб всі країни нарешті дізналися, що не тільки проблема Ізраїлю і Палестини є, що є кримські татари. І вони мають своє право мати свою землю і вирішувати, де ця земля буде, чи в Україні, чи десь інде. Бо це повторюється їхнє право. Валерий, вот на фоне того, что Арсен Ага сказала сейчас Валерий Ивасюк, вы на своей странице Facebook совсем недавно написали очень интересный пост, и начали вы его со следующего предложения, цитирую: «Наступает время, когда крымские татары должны снизить ожидания от государства». Что вы имели в виду? Да, вот ваш пост сейчас от 13 сентября. Ну, йдеться в першу чергу про те, яким чином ми, кримські татари, сьогодні читаємо ті події, які відбуваються в першу чергу на Донбасі. І ми розуміємо, що для президента Зеленського, для його команди Крим не є перший пріоритет. І це не в жодному разі не звинувачення. Ми розуміємо, що це є ті очікування суспільства, які об'єктивно сьогодні є в Україні. Українці, вони втомлені, українці хочуть, щоб на Донбасі був мир. Більшість, я сподіваюся, при цьому хоче, щоб він був встановлений шляхом досягнення перемоги, але все ж таки хочуть миру. І ми розуміємо, що те, що питання Криму, воно оминається системно у дискусіях, у промовах, в тому числі у промові на День Незалежності України, ми розуміємо, що це є певний сигнал. Ми, кримські татари, ми маємо розрахувати наші сили на довгі роки вперед, а то і на десятиліття. Ми останні 5 років дуже багато витратили себе емоційно в очікуванні того, про що ви вже сказали, того, що в нас відбудеться все ж таки національна територіальна автономія. Я хочу нагадати, що національна територіальна автономія – це не забаганка, це не вигадка. Це реалізація нашого невід'ємного, природнього та пріоритетного права на самовизначення. І ми, кримсько-татарський народ, ми самовизначаємось в межах української держави. Ми про це оголосили дуже чітко на Курултаї, який відбувся у березні 2014 року. 5 років у нас, я не скажу, що не було прогресу, був прогрес, і, власне, він нам дав дуже багато надії, дуже багато сподівань. В Криму всі дуже сильно цього чекали. Десь в другій половині 2018 року, вже в 2019 році, ми зрозуміли, що цього не відбудеться. І ми розуміємо, що зараз так само це питання затягується. Так ось, цей пост, він не про те, що ми маємо якимось чином змінити наш вектор. Ні, у нас єдиний вектор – це відбутися як народ, вільний в Україні, яка рухається до цінностей, які ми в тому числі сповідуємо. Але він про те, що ми маємо об'єктивно сприймати те, що відбувається. Це не означає те, що ми не маємо закликати, тиснути українську владу щодо того, щоб все ж таки вони це питання розглянули. Воно дійсно зараз є у дуже хорошій стадії зрілості. Була робоча група при Конституційній комісії, яка була дуже фаховою, яка включала дійсно, мабуть, найякісніших станом на сьогодні конституціоналістів України, яка напрацювала ці зміни до Конституції України в частині розділу 10 Автономна Республіка Крим. Ми б дуже хотіли, щоб нова влада звернула на них увагу. Ирина, короткая ваша реплика, потому что это Арсен Ага больше
Ну, я вам обращался дуже к новой дякую за власти. конструктивну позицію. Це справді те, що могло би нам допомогти в майбутньому працювати разом. І в тому числі, знову ж таки, назріла потреба, аби ми дійсно зустрілися вже в комітетах, і я теж зініціюю колегам, тому що дуже важливо розуміти, наприклад, для мене також буде цікаво і важливо почути, чим саме автономія, яка є закріплена уже в Конституції, відрізнятиметься від тієї, яка запропонована. А отже, ті нюанси, я сподіваюся, ми зможемо обговорити в комітетах, якщо ви, звичайно, приймаєте запрошення. Я трошки продовжував те, що говорив Арсен. Ми були б не кримськими татарами, якщо б говорили про своє безсумнівне, безперечне право, якщо б це не пов'язували б з долею української держави. І ви знаєте, це не просто слова, ми завжди наші дії, вони це показують і демонструють. Отже, якщо ми з цього виходимо, то маємо визнавати, що за таке відношення до Криму Україна не просто втрачає Крим. Цей процес зараз він розширяється. А паралельно чи одночасно йде знищення кримсько-татарського народу. Росія витісняє кримських татар з Криму і заміщує своїм населенням. Є цифри, статистика, це все можна... Не просто так йдуть репресії. Це репресії задля того, щоб кримсько-татари самі покидали Крим. Отже, і тому те, що говорить Арсен, що це є наше безперечне природне право, це крім того, що ми реалізуємо це право, ми надаємо Україні ще один дуже потужний інструмент, який спирається на міжнародне право, задля того, щоб боротися за відновлення суверенітету України над Кримом. Я розумію, як і ви всі, що ми, як Україна, це я зараз знову переходжу до сучасного моменту, ми не є потужною з точки зору військового, такою державою, щоб одразу могли би пересилити Росію. Я маю на увазі по відношенню до Росії. Але ми є такими, що ми можемо і маємо право, і можемо, і зобов'язані надати певний алгоритм нашим партнерам. Ми не є сильними, щоб ставити їм умови. Мовляв, ми демарші будемо влаштовувати, військами підемо, і ви нам не потрібні, але ми можемо поставити наших партнерів більш такі, знаєте, чіткі умови для того, щоб вони не могли уникати від своїх зобов'язань і своїх принципів, які закладені в їхні державні утворення і в цінності їхнього суспільства. І тому, якщо б мене зараз президент Зеленський запитався б, що ти хочеш, з чим я маю йти, я б сказав би, зміняємо все те, на що ми були вимушені піти і в 2014 вересні, і в 2015 роках. То був такий час. Ми не підвергаємо нічого ревізії, ми не сваримося з нашими партнерами, але ми говоримо про безперечне право української держави. І в нас є своя формула. Вона звучить: відновлення територіальної цілісності української держави по всій її території в межах міжнародно визнаних кордонів, включає Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Крапка. Крапка. І оце є той алгоритм, який ми надаємо всьому світові. Так, це буде вибух певний. Це певний час буде, знаєте, дуже велике таке, я не знаю, оживлення, можливо, якийсь кризис певний такий локальний настане. Але і у Путіна немає стільки часу. Він зараз блефує більше, ніж всі останні. І нам зараз треба дотриматися. Я дуже хочу сподіватися, що Зеленський це розуміє. Але я завершую, вибачте, це був довгий монолог. Те, що колега говорив, дійсно нічого не може вирішувати за Україну без України. Не може такого бути. Але і нова влада має знати, що без кримських татар не можна вирішувати долю Криму або замовчувати долю Криму. Я з початку серпня місяця не можу зустрітися з тими людьми, на яких показав президент, щоб ми продовжували наш діалог. Це неправильно. Кого ви маєте в виду? Я не буду називати прізвища, я не можу з ними зустрітися. Хоча на них показав президент. Це неправильна позиція влади. Там є народ, який знищують. Або влада має сказати, що їй це не дуже болить.
Рифатага, подождите, можно Рифатага, правильно я понимаю, потому что Мустафа Гаджимилев после встречи с Владимиром Зеленским и вы, да, он озвучивал несколько фамилий, к которым вам нужно будет обращаться. Мені здається, я сказав принципово. Мені здається, тут не треба деталізувати. Президент при зустрічі сказав, це мої найближчі помічники. Будь ласка, продовжуйте з ними обговорювати ті законопроекти, про які говорив Арсен зараз. Да. Ну, я думаю, і ми всі обов'язково поняли, да. їх, як тільки ми розберемося, я їх винесу на розгляд. Це сказав президент. Я йому вірю. Але зустрічі немає. Я хотів би продовжити цю думку щодо того, а в чому користь для української держави. Да? Тому що ми говоримо не тільки про те, що це є наше право і воно має поважатися. Це перше для нас. Ми говоримо ще й про те, що сьогодні реалізація цього нашого права для української держави є вельми корисною. Я поясню чому. Мабуть, ми всі маємо визнати, що коли йдеться не про Донбас, а про Крим, у нас дуже серйозно за останні роки акцент на міжнародних майданчиках змістився з питання територіальної цілісності на питання права людини. Чому так відбулось? Тому що десь між рядками, це не проговорюється, але все ж таки наші західні партнери, вони кажуть, ну, слухайте, ми ж розуміємо, що там отой кримський народ, а вони розуміють, що його немає. Він, все ж таки проголосував тоді якось там на референдумі, вони самовизначились. І відповідно сьогодні давайте звернімо увагу більше на питання прав людини, аніж на питання територіальної цілісності, бо перше питання, воно трохи таке проблемне. І ми це відслідковуємо в тому числі по тому, за що голосувало ООН. Наприклад, по територіальній цілісності ООН мало резолюції лише в 2014 році, це була перша, і остання до грудня 2018 року резолюція ООН, де йшлось про те, що необхідно відновити територіальну цілісність України у контексті Криму. Наприкінці 2018 року це відбулося у зв'язку із ситуацією з українськими моряками. Так ось ми 4 роки не виносили нічого на ООН. Чому? Тому що в нас питання прав людини витіснуло питання територіальної цілісності. Коли ми отримуємо оцей козир того, що дивіться, а от тепер той народ, який насправді має право на самовизначення на цій землі, він самовизначається. І ми, як українська держава, це визнаємо і надаємо цьому підтримку, в тому числі на ООНівських майданчиках, на інших майданчиках. Це вже буде трохи такий game-changing степ з нашого боку. Але для цього має бути документ, про який я сказав. Це акт про суверенні права. Арсен правий в тому, що потім вже в 16, 17, 18 році це були резолюції щодо стану справ людини, резолюції Генеральної асамблеї. Да. Але там було нове, що з'явилося завдяки зусиллям всіх, і в тому числі українських дипломатів, що Крим був назван територією, яка окупована, і Росія була агресором. І ці терміни, вони тепер входять в всі документи, які видаються, власне, інституціями ООН. Це суттєво. Але хотів би сказати ще однією фразою, от розумієте, загроза в чому, про що говорив Арсен. Коли ми робимо Крем, це здавалося б нормально. Ми маємо боротися за життя кожної людини, не говоря вже про сотні чи тисячі людей. Але коли робиться Крем, то забувається чинник. Завдяки чому виникають ці питання з правами людини. І ми перестаємо говорити, що нам треба знищити генератор, який щоденно, щохвилинно генерує ці порушення і репресії. А цим генератором є окупація російська. Ирина, я вот у вас хотела спросить. Вы видите, я все-таки... Ви говорите, що Організація Об'єднаних Націй ухвалила кілька документів і резолюцій, де йдеться про окупацію Криму як суверенної території України. Але ніде не говориться окупація Криму як батьківщини кримських татар. От в чому ця проблема. Я вот поэтому и хотела спросить, Варто зазначити, що на цьогорічному засіданні ООН буде слухатись питання Криму окремо. Так, було голосування, і воно включено. Я у вас хотела спросить, заслуга наших дипломатів. депутаты от фракции «Слуга народа», 256 человек, возможно, вы еще не... 254, да, извините. Возможно, вы еще не со всеми познакомились, не со всеми общаетесь, но там, в «Слуге народа», во фракции «Слуга народа» и в команде президента Зеленского понимают важность крымско-татарского народа для Украины? Ми не обговорюємо це питання, ми зайняті іншими питаннями на сьогодні. Ми реформуємо парламент, змінюємо регламент, голосуємо за економічні закони. Питання Криму
у нас на фракції не обговорювалися. Задля цього ми і ініціюємо зараз, якщо ви дозволите, такі слухання спочатку в комітеті. Є спеціальний комітет, є люди від фракції «Слуга народу», які є членами цього комітету. Я відразу після нашої програми задзвоню і запрошу, власне, і я прийду із інших комітетів, щоб почути і виробити потім позицію фракції. Наразі вона не вироблена. Когда в 2014 году в Крыму появились зеленые человечки, и была оккупация Крыма, здесь в Украине, Рифатага, вы помните, наверное, лучше всех, делили портфели, принимали различные законы, да, и как-то вот о Крыме и о оккупации, оно как-то отходило в периферию. Не такая же ли ситуация сейчас? Ну, я десь мав таку нагоду сказати про те, що які би не були би, ну, знаєте, коли приходить нова влада, ну, дійсно для неї практично в кожному напрямку є дуже такі глобальні, актуальні виклики. Але та влада, яка не розуміється, що Крим є одним із найперших викликів, це ненормально в нашій ситуації. Я ще раз хочу сказати, ми не такі, що ми плачемося, але нас дійсно зараз, ну, просто треба знати трошки нашу історію. Це, можливо, один із останніх шансів для Росії, щоб нас знищити до кінця. Там нас зараз слухають люди в Криму. І вони це все роблять. Роблять дуже такими методами, прийомами, ну, те, що називається гібридними. І ще буквально декілька десятків років нас там не залишиться. І пам'яті не залишиться. Ми все це пережили. І тому ми намагалися це сказати. Я просто повторю те, що я говорив пану президенту при нашій зустрічі. Вона була одна лише. Я в кінці сказав: пане президенте, вас обрала більшість українського народу. Це правда. І ви просто маєте розуміти і виходити з того, що б там не відбувалося, вашу діяльність ми будемо оцінювати через кримську і кримсько-татарську призми. І якщо ми будемо оцінювати ваші дії такими, які наближують Крим до України, які відновлюють суверенітет, ми будемо перші, які будуть вас підтримувати просто безмежно. И это правда. Спасибо, Рифатага. И давайте экспертов присоединять к нашему эфиру. Семен Кабакаев, пожалуйста. Вам слово, потом Анна Гапко. Дуже дякую. Уважно всіх слухав, і представників старої влади, і нової. Ви знаєте, пане Чубаров, я з вами не згоден, що Росія намагається нас поставити на розтяжку. Знаєте чому? Ну, на мою таку думку, як мешканця Луганська, який теж виїхав. Я думаю, Росія намагається повернути Україну в той стан, в якому вона була до 2014 року. І це не розтяжка, це повний контроль над Україною у всіх сферах впливу. Друге, я, на жаль, бачу зараз послаблення позицій України на міжнародній арені. І те, що ми бачимо з вами в просторі, от я вже слухав всю передачу, і заяви нового міністра закордонних справ, і заява голови фракції «Слуга народу», і багато заяв голови комітету, було їх 3 за один день протягом кожної години, Богдана Яременка. Ви знаєте, це ж все політтехнологічна маніпуляція, яка застосовується на громадянах України, щоб подивитись просто реакцію. А як зреагують, якщо ми скажемо, що зараз підписана формула? А як ми зреагуємо, якщо скажемо, що вона не підписана і ми помилились? А як зреагують, от дивіться, просто реагують, ну, скажіть, фракція «Слуга народу» не підтримує те, що сказав Пристайка. А президент Зеленський взагалі виходить і каже: ну, я не знаю, я взагалі за надання російській мові там окремого статусу. А інші люди виходять і кажуть, от як ви сьогодні, наприклад, на передачі, а ми взагалі там Кримом не цікавились, ми тільки зараз це почнемо робити. І ви розумієте, я прекрасно уявляю, що перед людьми, які прийшли на такому шаленому популізмі, багато є викликів попереду, там бюджет треба ухвалити, розподілити і так далі, і так далі. Але що я хотів зазначити, що та акція, яка пройшла під адміністрацією президента декілька днів тому, є яскравим свідченням того, що не українські громадяни, не українська еліта не буде терпіти здачу національних інтересів України. І ота формула, яка була на екрані, яку ви показували, я зазначу, що ця формула була в російському «Комерсанті», злита наче з інсайдерського джерела.
І цю формулу обговорювали на різних рівнях після візиту Штайнмаєра саме в Росію. І саме після цього ця формула з'явилась. Можна багато казати про формули, форму, подачу, реалізацію, але якщо будуть зраджені національні інтереси України, я думаю, новій владі буде набагато гірше, ніж Віктору Федоровичу Януковичу, який перебуває зараз в Росії. І тому я думаю, що кожен, хто знаходиться зараз чи на посаді міністра, чи на посаді народного депутата, чи десь у виконавчій владі, чи, наприклад, ті люди, які є в адміністрації президента, взагалі на невідомих посадах, це точніше в офісі президента, тобто вони там не є зараз держслужбовцями, як я розумію. Вони повинні усвідомлювати, що кожен крок, який вони роблять не для того, щоб збагатити себе, вони роблять щось для розвитку країни. І якщо воно не буде робити для цього розвитку, я думаю, що наслідки будуть дуже погані. Спасибо, Семен. Дмитрий, пожалуйста. Давайте ви не будете хвилюватись, як буде гірше чи краще новій владі. Давайте ми будемо думати, як буде краще українському народу і кримським татарам в тому числі. Давайте ми не будемо один одного зараз лякати, кому буде гірше. В будь-якому випадку гірше буде усім, знаєте. Дмитрий Семенов, пожалуйста. Я твердо переконаний, що Зеленський хоче миру. І Зеленський хоче звільнити кожен сантиметр української землі. Мені не подобається, коли замість того, щоб допомагати українській владі звільняти нашу землю і наших людей, які є заручниками, я вам луганчанину, як кримчанин кажу, і мої родичі зараз там є в Криму, в окупації. І мені не подобається, коли замість того, щоб ми монолітно усім народом, усією країною вболівали би за долю України, за долю кожного українця, ми починаємо шукати собі привід для того, щоб шпиняти президента Зеленського чи нову владу. Давайте по-чесному. Найбільше з наших тут суперечок, дрязг радіє Путін і Росія. Чим більше ми тут з вами сваримося, один одного чубимося, один одному деремо коси, сміємося і кипкуємо, тим більше росіяни потирають руки і радіють з того. Тому я би просив, ми можемо скільки завгодно сваритися з економічних, соціальних питань, питань імплементації там реформ і чого завгодно. На зовнішньополітичній арені, питаннях безпеки, національної оборони ми маємо бути монолітними і одним кулаком. У нас есть телефонный звонок из Луганска. Да, от зрителя. Давайте его примем. Алло, здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, откуда вы к нам звоните. Алло. Алло, здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, вы в прямом эфире. Да, и отойдите, пожалуйста, от телевизора. Вас плохо слышно. Идет задержка звука, да, но я попрошу редакторов сейчас связаться еще раз с зрителем. Редакторы подсказывают, что прям с Луганска звонит зритель, но ничего, сейчас настроим связь. И давайте продолжим дискуссии. Анна Гапко хотела слово, Дмитрий. Давайте, да, уступим даме. Взагалі, я хотіла, щоб ми перестали ділити на минулу владу, нинішню і так далі. Тому що це якраз те, що займає багато часу, waste of time. І мені здається, що коли зараз президент Зеленський їде на Генеральну асамблею, це хороша можливість з високої трибуни у своєму виступі, по-перше, сказати про важливу платформу з деокупації Криму, над якою багато хто працював. Це раз. Друге, чітко так само озвучити із трибуни ООН, найвисокоповажнішої і так далі, де чітко зазначити, що перше, за всі ці роки Росія не виконала жодного із мінських зобов'язань і немає жодних не то, що підстав, передумов для будь-якого, скажімо, там чи навіть розведення, тому що немає сісфає, припинення обстрілів. Росія за всі ці роки зробила експропріацію українських компаній, Росія вела паспортизацію і так далі. І це та можливість нам вести наступальну позицію і мобілізовувати наших західних партнерів. І тому якраз мені здається, що зараз я підтримую і хотіла б зробити такий певний заклик, тому що на всіх, коли я бачу, я була позафракційною і не належала жодної партії, але зараз я бачу, що більшість українських на дебатах обговорюється, а що робили ті? Ні. Питання зараз в тому, яка наша стратегія, чітка, і яку стратегію ми говоримо Заходу, як нейтралізувати Росію як загрозу для цивілізованого світу. Дмитрий Сидоров, короткая реплика, пожалуйста. 30 секунд.
хочуть, скажімо так, вибори по законах України. Закон України про вибори, стаття 9. Людина не може балотуватися, якщо у нього не погашена судимість. Грайте на цьому. І пасічники Пушилін мають мати непогашені судимості. Ми таким чином усунемо їх від виборчого процесу. Їх не обов'язково навіть відстрілювати, ми їх потім знайдемо і задамо питання. Але це основний момент, з яким погодяться всі. Друге, я погоджуюся з Рифатом Агаз з приводу того, що ми маємо захищати і використовувати високі дипломатичні трибуни, в тому числі ОБСЄ. Ми маємо грати на підвищення суб'єктності ОБСЄ, а не пониження. Я поясню, чому. Росіяни наполягають на тому, що, власне, роль ОБСЄ ключова в формулі Штайнмайєра. Так от, основні принципи ОБСЄ: держава має забезпечити безпекові питання під час виборчого процесу. Держава має забезпечити вільний доступ до ЗМІ. Держава має забезпечити всі без винятку політичні партії. Ми, відповідно, маємо запитати ОБСЄ: ви будете констатувати результати виборів, чи ви нам дасте все ж таки відповідь, чи може українська держава проводити вибори на тих територіях і забезпечити основні принципи роботи ОБСЄ саме. І от тоді, повірте, це і буде вирок в формулі Штайнмайєра. ОБСЄ дасть вирок цій формулі. І Росія не буде звинувачувати Україну в тому, що ми відходимо від Мінську чи підписання формули ОБСЄ. Саме формули Штайнмайєра. От саме ОБСЄ має поховати цю формулу Штайнмайєра. Це як допомога, владі вам. Кстати, в ОБСЕ временно поверенный по делам Соединенных Штатов Америки Уильям Тейлор сказал, что Гилмор Тейлор, извините, то есть упомянутый встречу ОБСЕ представитель США Джеймс Гилмор заявил, что санкции останутся и будут действовать против Российской Федерации, пока Крым не будет деоккупирован. Вот давайте его послушаем. Он просто не сказал, что крымский. В оккупированном Крыму де-факто власти преследуют крымских татар и других украинцев, которые не согласны с аннексией полуострова Россией. Майк Помпео, госсекретарь США, в своем докладе по Крыму подтвердил, что США не снимут санкции по Минску и по Крыму, соответственно, пока не будут выполнены условия Минска и до тех пор, пока Крым не будет возвращен Украине. Господин Гилмор и в кулуарах ОБСЕ мне лично подтвердил тоже, что их четкая позиция, и они только будут санкции усиливать. А вот временно поверенный по делам Соединенных Штатов Америки в Украине Уильям Тейлор сказал, санкции не дают нужного эффекта, и их нужно усилять. Внимание на экран. Санкций против России недостаточно, потому что в течение этого времени мы не увидели, чтобы русские покидали Донбасс или Крым. Надо сказать, что более широкие санкции международное сообщество может ввести против России. С одной стороны, есть секторальные санкции в отношении оборонного, энергетического, финансового секторов, которые мы можем задействовать против России. Мы даже можем ввести ограничения против большего количества людей, чтобы они не могли получить визу, их семьи не смогли путешествовать или получать образование в Великобритании или США, заморозить их ценные бумаги. Ну а министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко и вовсе заявил, что санкции против Российской Федерации начали деградировать. Давайте послушаем. Санкции – это целостный механизм. Если кто-то из лидеров начинает ездить в Россию или приглашать Путина сесть за стол большой восьмерки, девятки, десятки – это тоже вопрос санкций. Решение ПАСЕ, приглашение на заседание ОБСЕ представителей так называемых крымских организаций – все это провалы, распад, отпадение кусочков большого санкционного механизма. Все это деградация санкций. И мы обеспокоены, когда нам говорят: ну как же, вот санкции переутвердим, там последний раунд еще на полгода. Мы говорим: возможно, и переутвердите, но идеологически санкции начинают разваливаться. Николай, а как вы считаете? Да. Николай. Макрон и Меркель тому підтвердження. Николай, как вы считаете, влияют ли санкции против Российской Федерации? Ощущаете ли вы, возможно, в Российской Федерации санкции, наложенные со стороны Запада? Нет, но на бытовом уровне, конечно, ощущаются прежде всего контрсанкции, которые ввел Путин. Да, это запрет на поставки определенных продуктов из стран Запада и так далее. И люди это чувствуют.
Конечно, экономика российская чувствует эти санкции, потому что нет возможности кредитоваться в западных банках и так далее. Но, с другой стороны, недостаточное давление, наоборот, подстегивает кремлевский режим к мобилизации, наоборот, позволяет им перестраивать систему внутренних отношений, экономических связей и так далее. И вот такие полумеры, они не приводят к искомому результату. Мы видим, что до сих пор Донбасс де-факто контролируется Россией, что Крым контролируется полностью Россией. И, скажем так, такой половинчатый подход, когда с одной стороны давайте мы введем санкции, а с другой стороны пригласим Путина, значит, в нашу G7, G8 и так далее, это приводит к отрицательному результату. И, скажем так, те цели, которые перед собой ставили страны Запада, когда вводили эти санкции, они не достигаются. Скажите, а какие должны быть введены санкции, чтобы это действительно ударило по экономике РФ? Как Я вы скажу думаете, так, у нас что это в должно России быть? предусмотрена статья. Если ты говоришь, какие ввести санкции, тебя сажают. Могли бы знать, что Николай завтра может на Москву не ехать. Да? Есть две вещи, которые больно ударят по России. Да. И прежде всего и по окружению Путина. А оно может сегодня быть более мобильным и заставить своего правителя пойти на те или иные действия. Что это? Да, это первое, это полное эмбарго на российские энергоносители. Полное эмбарго. Все. И второе, это SWIFT. Это SWIFT. Но я бы добавил бы третье. Это 15-20 известнейших фамилий из окружения и полная блокада их счетов. Это, может быть, даже будет более эффективнее, чем эмбарго на энергоносители. И эти люди сразу начнут предпринимать какие-то действия. И я о том, что мы не фантазируем, я хотел бы привести один пример. Несколько лет назад, я когда-то где-то уже его приводил, мы были на одной, с Ильей Умеровым были на одной из конференций в Варшаве, когда он еще был выездной. И Яценюк там был, украинские политики, и был Оланд, но он уже был экс-президент. Да, Франсуа. Да, Франсуа Оланд, экс-президент Франции. И когда он выступал, он сказал: вы знаете, давайте будем искренними друг перед другом. Для того, чтобы заставить Россию реагировать на наши призывы о том, чтобы было прекращено нарушение международного права и Россия освободила оккупированную территорию Украины, как минимум надо ограничить ее поставках энергоносителей на Запад. Потом посмотрел в сторону немецкой делегации и сказал: но не все же соглашаются с такой мыслью. То есть они повторяют с опозданием на 2-3 года все то, что мы говорим в студиях, на разных круглых столах и тому подобное. Я понимаю, что сейчас мы призывать к такого рода санкциям можем, но они сегодня услышаны тем более не будут, чем более чем 2-3 года назад. Поэтому я где-то то, что говорила коллега Ганна Гопко, и другие все об этом говорят. Я бы очень надеялся о том, что вот те международные площадки, которые в последнее время, на которых выступает наш президент, чтобы там, я еще раз хочу повторить, не ревизия предыдущих соглашений, а чтобы было уточнение нашего подхода к разрешению российско-украинской войны, чтобы мы говорили единой формулой, чтобы мы поставили наших партнеров в ситуацию, когда они не могут отойти от нас, они обязаны вместе с нами добиваться этой цели. Тогда, возможно, они подойдут к такого рода санкциям. Анна Гопко, пожалуйста. Насколько ефективні ці санкції? Продовження теми про те, що сказав Рефат. Дійсно, якщо президент Зеленський привезе із Нью-Йорка саме санкції проти Північного потоку-2, тому що після тих достатньо успішної зустрічі в Варшаві, де були розмови із польським президентом Дудою, тому що поляки теж зацікавлені, і це наші такі природні союзники, в них є свій інтерес стати енергетичним хабом і конкуренція з Німеччиною і так далі. В американців є свій і прагматичний інтерес, свій LNG-газ поставляти на Європу і так далі. Але це диверсифікація, яка вигідна і Європейському Союзу теж. Тут залишилося трохи, як скажімо, допрацювати для того, щоб нарешті Конгрес виніс це рішення і санкції проти Північного потоку-2, тому що повністю ембарго. Це така, ще дуже багато лобістів. Але якщо ми зупинимо Північний потік-2, і ми зараз бачимо на цьому тижні, коли були тристоронні перемовини в Брюсселі, що вже зараз Кремль затиснений, тому що вони не можуть обійтися через нашу територію, не транспортувати газ в Європейський Союз, тому поки вони від нас залежать,
Нам треба максимум зробити, щоб і тому ми отримали джевеліни. Новими джевелінами від США можуть стати санкції проти Північного потоку, але не балачки, так як ми протримались 1,5 роки на тому, що вони теоретично запровадять. А нарешті запровадження, і цей законопроект пройшов і в Палаті представників, і в Сенаті, в комітетах в закордонних справах. Тепер треба працювати із спікером Ненсі Пелосі, і так само цього, для того, щоб це нарешті стало реальністю. На сайте Белого дома висит законопроект, который который анонсировали в 2018 году в августе месяца. И я еще помню, что когда только был анонсирован эти драконовские санкции, которыми их так назвали, да, в России уже ситуация с рублем тогда ухудшилась. Так почему же не настаивать на этих санкциях, которые уже как год висят на сайте Белого дома? Ну, ви знаєте, щоб настоювати, треба мати аргументовану базу. Бо якщо ми говоримо про те, що нам потрібно підписати контракт з Російською Федерацією на транзит, коли ми говоримо про прямі поставки, наприклад, газу з Росії до України, не маючи інших джерел надходження до бюджету, а це майже 3 мільярди доларів щорічно і так далі, то, звичайно, ми маємо і мусимо шукати інших аргументів. Такими аргументами, абсолютно правильно каже пані Анна, є Польща, трикутник Польща, США, Україна, що і було зроблено в Варшаві, коли був підписаний певний документ, і ми рухаємося в цьому напрямку. Абсолютно погоджуюсь, санкції проти Північного потоку будуть реальним показником, чи нас підтримує сьогодні західний світ, ми говоримо про загальну картину, чи ні. А США і поготів. Спасибо большое, Ирина. Смотрите, у нас Валерий, Коротке запитання до Чубарова. Реплику можно? Очень коротко. Просто у нас остается 7 минут. Я бы хотел каждому дать по 30-40 секунд, чтобы мы все успели Ви будете высказаться. давати. Давай. Добре. Я хотів запитати у вас, пане Чубаров. От дивіться, ви і Ганя Гапко якось вірите в те, що там десь спрацює у Зеленського оцей механізм чи оцей рефлекс самозахисту України. Ну, дай Боже. Але я хотів би вам запропонувати от в тому документі, про який ми говорили стосовно акту про суверенні права, вимагати від Зеленського призначення першим заступником міністра закордонних справ кримського татарина. За посаду він перший заступник, але оскільки є 2 титульних нації, має бути заступник. Чому? Тому, щоб сформувати свій дипломатичний корпус з мусульман для країн мусульманського світу. Це одна мова, одна віра. І це, я би сказав, активація, мобілізація мусульманського світу для підтримки кримських татар. Рифатага, ваша репліка, да. Я відповім вам по-іншому. В минулому уряді у нас було 2 не просто кримських татарина, Дмитрій теж з Криму, але він не кримський-татарин, але це його не зменшує чи не збільшує. Але вони були і кримські-татари, і з Криму, вони були першими заступниками 2 відомств. Міністерства інформаційної політики Еміне Джепар і Мінтот Юсуф Курчі. Я не хочу говорити, що вони відмінні від інших заступників міністрів, яких звільнили. Ну, прийшов новий уряд. Але ці люди з Криму, вони приїхали з Криму, щоб працювати і на Україну, на Крим, на кримських татар, як хочете, на українців. І ніхто нас їх не запиталися. А які у вас зараз подальші можливості? Вони не можуть поїхати до Криму. Хтось інший може поїхати собі додому. Вони нікуди не можуть поїхати. Ми зараз ламаємо голову, а це дуже такі високопотенційні люди. Я не кажу, що їх у нас 2, їх у нас дуже багато. Тому влада має спілкуватися. Я не хочу говорити про виключність кримських татар, але і з нами має вона вести діалог, оскільки ми опинилися в такій ситуації. Якщо ми зараз були б... Давайте, я можливо, я поділяю все те, що ви говорите, але я не хочу зараз дискутувати ні з ким і майже заочно, але просто в тій ситуації, коли ми боремося не просто за територію, ми боремося за нашу батьківщину, за наш народ, хтось має з нами спілкуватися. Або ми будемо спілкуватися в інший спосіб із іншими, і більше з собою. Ми це робили. Ми це зробили у 2015 році. Вчора була якраз 4-та річниця громадянської блокади. Це ми, маленький народ, буквально такий малочисельний, але ми змусили Росію щороку втрачати на 3-4 мільярди доларів більше на Крим. Ми удорожчили Крим. Але ми це зробили. Будемо шукати інші. У нас є партнери, міжнародна спільнота. Будемо працювати більше з ними. Спасибо большое.
Это, кстати, маленькая ремарка, это очень действительно хорошая идея, Валерий, которую вы озвучили, но недавно у меня в эфире Мустафа Джемилев сказал, что даже в Саудовской Аравии посол Украины в Саудовской Аравии не мусульманин, в то время как из Сербии даже отправляют мусульманин. Да. Так, ну что, у нас очень мало времени, Николай Полозов. Давайте, реплика пожалуйста. по итогам. Значит, что касается формулы Штайнмайера, ну, слушайте, последние 5 лет работает формула Кремля в отношении Украины. Она заключается в том, что у Украины никакой субъектности быть не должно. Соответственно, Крым можно сразу забыть. На нем зиждется общественный договор Путина со своим народом и продолжение его правления. А Луганск и Донецк должны быть вот такой миной замедленного действия, которое будет отравлять Украину. Что касается ситуации с Западом, ну, тоже двойственная позиция. С одной стороны, да, мы поддерживаем целостность Украины, права человека и так далее, но они продолжают торговать с Путиным, они его финансируют. На эти деньги он покупает их лояльность снова. И это замкнутый круг. Если его не порвать, то эта ситуация не изменится. Вот. И что касается прав человека, конечно же, они должны быть в фокусе. И если мы говорим о санкциях, персональные санкции в отношении тех, кто преследует граждан Украины в России, позволят моментально всех освободить, если они будут введены. Но мы пока этого не видим, уже 5 лет. Спасибо большое. Арсен, пожалуйста. Я хочу коротко повернутися до питання того, що Путін піддає сумніву легітимність міжнародних організацій, і до того, що давайте перегорнемо цю ситуацію, перевернемо її таким чином, щоб ми піддали сумніву легітимність путінського режиму в Росії. Перший крок і реальний крок для цього – це національна територіальна автономія кримських татар в Криму. І як сказано, наприклад, в звіті прогнозі аналітичного центру Стратфор, Росія така держава, яка дуже непогано тримає удар ззовні, і вона це показує в історії, да, в тому числі санкції, через те, що вони не працюють, вони нам це доводять. Але вона, як правило, є крихкою зсередини. Так ось, власне, ось цей рух, який Україна може започаткувати. Я знаю, до речі, що пані Ганна Гопко, вона над цим працювала, коли вона працювала над питаннями корінних народів Російської Федерації. Оцей рух, який, і це правильно, оцей рух, який Україна може започаткувати реально через кримсько-татарське питання, давайте цим скористаємося, ми можемо змінити цю ситуацию. Спасибо большое. Ну что, благодарим всех гостей. Я хочу сказать огромное спасибо за то, что пришли, высказали свою точку зрения. Наши зрители, которые здесь в студии, и наши зрители, которые там за кадром и в Крыму. Будем заканчивать. Ну что, резюмируем, Гульсум, чем? Біз бүгін ақиқатенде, сайғыл достар, чоқ шей ақында лаф еттік ве тұшын меніске бұл студияда лаф етілгенлер Қырым қайтарылуыны соза біле, яда Қырым қайтарылуы да чоқ елларға созыла біле. Йоқ ойле дегел, белкі де қолтықларда отырып бір шей yapмасақ ойле ола біле, ләкин біз ойле дегелмізде. Оның үшін біздің меңзеліміз белі. Біздің меңзеліміз бұл Қырым ве біздің мақсадымыз бұл Қырымға қайтуыдыр. Ве біз бұл студияда олсын, яда башқа ерде олсын, не ерде олсын, тоқтамайчак. Ну, а я хочу завершити цю програму такими словами, і точніше випадком, який стався зі мною в ОБСЄ. Підійшов до мене один пропагандист з російського телеканалу і питає: Олег, а чому ти так відстоюєш права кримських татар, Криму? Твоя ж батьківщина – це не Крим. А я йому кажу: не друже, не колега, запам'ятай, що у мене є батьківщина, це мій Київ, а у мене є також батьківщина, це моя Україна і з Кримом, і з Донбасом. І ми обов'язково, і кримські татари, і материкові українці туди повернемось. Дякую всім. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Спасибо большое, Николай. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.